Так. Мгм. То що, потихо йдемо на то? Так. Дораз. Там видав ще ніч не видко. Ож бавку. Ага, бавку не видко. Е, е, як я то робив, господичку? Ага, добре. А тепер туй. Що воно так? А чого воно так чудно? Момент. Всяк, це що? Всяк буде його. Ну, мусить бути його. Так. Before you can start your adventure, you have to give your upcoming company a name. Ну, ти себе вже требало деяких людей, бо тут були на стрімові. А ну. Ну, Русиніан Вовкун. Хто єсмь? Так, і ти перший прийшов. Мусиш придумати, як нам ця фірма буде називати. Або я серйозно. Тут ще можу включити піратство? Ні, мені це зараз не треба. Ну, то як це буде фірма називати? CD проєкт. Най буде. Ім'я основача буде Мігаль. Так си думав. Ей, Марку, здоров. У мене тут така інтересна система. Не знаю, чи ви замітили це, ні, я не на своєму стабільному містові. Я в Кушниці. І в мене тут не є другого монітора, на якому я можу никати ваші коментарі. Та я їх никав на телефоні. Ну, добре. Та тоді як бавимо? Компанія ся буде так не ось удобно, а в мене тут не є другого варіанта. Ліпше сяк ніяк. Сяк хоч і вижу, що ми пишете туйка на цьому на телефоні. Добре, значить, зватиня буде Мігаль, фірма ся буде називати CV Rusin Project. Континує. Туторіал. Якщо хочете ще раз поникати оповістку туторіала, можете то поникати у меню помочі. Або зайти в меню помочі, та й у другій утиліти такі є сохранення або споминання бавки. Ага, просто нажміть Escape. То добре. Туторіал. Гратулюємо. Зачали сте свою компанію по розробці бабок. Добре. Раз вашим офісом є просто гараж, ясне діло, у Чурьові робимо. Ага. Ну, я, чесно повім, я цю бавку ніде не видів. О, там може ще мало посунути. Ану. Не розумію, щось стало із самим вузерчиком бавки, чого воно так... Свистатися. Уже бавимо як є. Та що вам розказував? Айно. Я цю бавку не бавився, тепер мені буде тотальний сюрприз. Я не знав, що це тут буде відбувати. Давайте почнемо розробляти вашу перву бавку. Добрі.
Нараз мені achievement дали? Сюди як тупо. Я ще ніч не встиг учинити, мені вже achievement дали. No project. Develop a new game. Before development can begin, you have to decide what kind of game. Ага, ну добре. Your options are initially limited. Ясно. Дуже голосно музика бавить. Зараз ми то заберемо. А сяк? Сяк нормально? Я маленько скрутив саму бавку. Напишіть, це буде добрі. Так, будемо розробляти бавку. Яка то буде бавка? Пукантьове. Будемо розробляти бавку пукантьове. Ото буде фермерська бавка. Фермерська стратегія. На платформі я вірю в PC. Та я вижу тут, я тут вижу, бо я не знав, що з тим робити. А тепер музика дуже тихо, ну кампець. Так, а ну чекай. А ну сяк, тепер добре буде. А я не знав, що робити з цим. Попробую то забрати. Окей, так. Я тут десь дефолтний ставлю. Ну, парада, наладились ми. Тепер можеш бавити нормально. Та що, розробляємо свою перву бавку. І це буде фермерська стратегія пукантьова на комп'ютер. Графіка. Мусить робити з графікою, кіть ми бавимо фермерський адвенчур, та то мусить бути з графікою. Start developing пукантьове. Клинц. Game development runs through 3 stages. At the beginning, you should decide what areas of the game you want to focus on. Picking the right focus on your game greatly increase the points you generate. Ясно, значить тепер будуть якісь 3 кроки, мені ся треба на них фокусувати. Ага. Engine, gameplay, story quest. Ну, у мене мусить бути quest focus. На engine можеться свистати. Ми робимо фермерську стратегію. Значить, нам стратегія. Значить, нам треба мати дуже добрий сюжет і порядний геймплей, а самий двіжок ото таке. Фанатський мод на чічки проти зомбів. Ну, пукантьове, ну там теж є кіндриця. Окей, пішли ми. Пукантьове, клинц. Game development has started now. Добре. While developing your game, you will generate game points which you can see bubbling up. Добрі, там ми будуть вискакувати тут. Game points are delivered into design points and technology points. Це не дуже розумію. Ось, в мене будуть це просто генерувати очки дизайна та й технологій. А на чому то ся базує?
The more points you generate, the better the game will be. А як я генерую усі барбульки? Да, коли будуть бумбаки. Ну і все ясно. Угу. Ну, щось мені там наклисало. І політушка, здоров. У нас тільки розробка комп'ютерної бабки, котра ся кличе Пукантьова, і це стратегія фермерська. Значить, діалоги, левели, Artificial Intelligence. Діалоги не дуже нам треба, левел дизайн нам треба файний, та й все нам треба. Цяк не буде. Кланц. У Наді бабку. Так, у процесі розробки бавки можемо additional features брати, ясно. Тепер у нас, лише basic sounds. Простий звук можемо дати. Так, у мене пропав звук. У мене пропав звук. Окей. Можеш виключити раз. Іду. Ой. Ну. Всяко же гонно бити. Так, що у нас там все стало в чатові? Це ми наповнило мем із нараду у компанії. Глава компанії. Нам треба сюжет для нашої стратегії. Розробник. Може ліпше виділити більше часу розробці економіки? І розробника вивели у оболок. Ясно. Звукся вже поладив, бавці, айно, напишіть це все добрі. Та й це мене нормально чути. Так, you will also see the graphics. Поладив. Єй, парада, дякую. Ага. Ось я не можу міняти графіку вже в процесі розробки, ясно. Значить, я вибрав графіку і вибрав їм звук. Мені ся видить, мені тут найважний буде дизайн та й графіка, якийсь звук. Звук може бути хоч як. І це фермерська тота. Всяк не буде. Клинц. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Фініш. Є, я зробив бавку. Ну, розробка вашої першої бавки завершена. Можете стискнути фініш, аби опублікувати бавку. Або так можеш робити лише, коли сте поладили всі бамбуки, ясно. Угу. Ясно, значить, а як мені тепер фіксити баг? Ага, він вже фіксить бага, добре. Оба. Пішли ми. Ну я імпровлю скіли. Добре, у мене тепер 16 ресерча, 8 технологій, 8 дизайна, що б то не значило. When development is complete, you will be presented with the summary of the experience gained. Добре. Ну, 8 того, 8 того. Я раз слабо розумів. Баги не можеш фіксити, чого? Ану аргументуй, мені сядет баги мусить фіксити. В смислі треш гейм? Реліз гейм? Не ките, як все файно.
Діалог, то level design файний, artificial... Яка то бавка без багів? Ну, пак... Файна. Я такі насправді май люблю. Я би не хотів, бо мене всі в бавці тепер баги були. Ну, пукантьово так себе встає. Релізимо бавку. Your game is now complete and will be handed off to publishing. Добре. Скоро рев'ю. Мені треба ще одного чоловіка, аби пак фіксив за мною баги. Ну, а я... Game Review прилетів. Ура! Перші отклики за мою бавку. Ме? Я ти мехну дораз. Що це таке? Що це? Їм це не любить моя... Ок? Game Hero. Fuck you, Game Hero. Поняли сте? Бога, я вам матері, ну. Їм це не полюбив... Я ти кажу. Їм це не полюбила стратегія фермерська. Ой. Ну, після публікації можете інвестувати маленько часу, аналізуючи то, що сте начинили. Game Report. Ясно. Треба мені тепер проаналізувати то, що... я зробив фарм-симулятор. Стратегію. Я написав, навіть не просто симулятор, я написав стратегію фермерську. Ну і що тепер робити? CD Rusin Project, a newcomer in the game industry, has just released the first game, Пукантьове. The game had a moderate response from reviewers. We are curious what CD Rusin Project will deliver in the future. Будете ви curiously. Ну, і що воно напродавало мені? Ну, ясно. 2500 копій. Ну, то будуть чемпіонати по сівбавцися пак робити. Ти ще не знав. Добре, я вижу графи, sales. А мені тепер треба робити на нову бавку, ні? Я ніч не напродавав. Доста слабо. Мені треба починати робити нову бавку. Пукантьове 2. Охота. Екшен. На сисю херню. Я тепер не буду годинникати кліп. Чи що. Йдемо далі. Графіка, ясне діло. Пішли сме. Кланс. Починаємо робити Пукантьове 2. Тут нам уже найважний engine і геймплей. Story Quest нахер. Так і нараз баги полізли, ну. Діалог нет, level design. Всякі лишаємо. Ну, давай, клинцай. Давай. Ти знаєш. Для потомків. Так, тут нам уже треба би маленько і звука підтягнути, бо були на уровневі. Пішли сме. Клинц, він се шіпать за голову, та я се шіпав подаколи. Ну, чинив звуки, ще давай, баги. Он 6 тисяч продав, непогано, 46 тисяч заробив їм. Могло бути гірше. Ну, ще один баг. Фінішуємо. Файний експірієнс був. Комбо. Engine, геймплей, Story Quest, діалоги, Level Design, Artificial штучний інтелект, господи, помилуй. Я першого уровня, це дуже смішно. Ну, релізимо бавку.
create a game with good topic Це що, вони мене типа похвалили, і був такий паскудний метод. First review з Пукантьова 2. А ну, давай. О, уже ліпше, вже мав потенціал. Полюбилося. Пукантьова 2, це то, що має бути. Полюбилося. Game Hero, я беру свої слова назад. Hunting and action is a great combination. Ага, це треба буде подумати. Пукантьова 2 розорвали маркет. Никайте. Ага. Угу. Ясно. Значить, слідуючу балку мені має вигодно робити на сів-платформі на Говодорове. Аватарія із ВК? Я не знав, що це таке. Угу. Все, добре, то дослідуючу балку робимо на G64. Експерти кажуть... Або я знав, що далі PC стануть популярні. О, Пукантьова 2 продаються. Пукантьова 2 нормально продаються. У мене 22 фани! Єй! Пукантьова 2 ще несуть на Steam, розумієш? Пукантьова 2 не на не на PC-платформу. Вони на G64. Або у мене появилися 22 фани. Інтересно, вони ся підпишуть на мій Twitch? Єй, круто! Єй! Я заробив гроші. Треба нараз починати робити нову балку. Значить, Пукантьова 3. Охота. Adventure. Зась на G64. Графічна, по понятним причинам. Все, почались ми розробку. О, Sales Records! Браузерна бавка. Я браузерних бавок дуже давно ніяких не бачив. Так, Пукантьова 2 досягнули більше 10 тисяч копій продалося. Вау! Important milestone, Гися каже, но все конець. Маєш роботу? Перебач, не всім ся любить темна півниця. Мені ся дуже любить темна півниця, або треба було маленько відпочити. А цей комп'ютер острів не тягне. А тут, направду, інтересна бавка. Моя контора ся кличе CD Rusin Project, а ведь CD Rusin Project, не коучи, як каже. Пукантьова 2 файно ся напродавали, значить, Пукантьова 3. Тут у мене вже 100 реквест треба мало підняти. Engine можеш мало забрати. Яка неділя низька. Так, друга стадія девелопмента Пукантьова 3. Тут нам треба маленько підняти діалог. Level design можеш чуть-чуть забрати. Сяк. Будеш робити не коуча, а що за роботу маєш? Що низько чиниш? Тут видав мало заберемо звук, графіку. Ні, World Design мусить мати на висоті. Всяк. Ага, Nintendo планує запустити свою консоль. Добре. Треба буде щось і на Nintendo придумати. Да, які Пукантьова 4, от що. Пукантьова 2, 13 тисяч копій, 96 тисяч їм заробив. Дуже поранно. Видиш, ти навіть недобре назву фірми написав, бо то CD Rusin проєкт.
Ну, публікуємо Пукантьове 3. Пішли сме. Новий рекорд у дизайнові, або менше у тому, у технологіях. Файно, файно. Ото друга фірма. Ясно. Я вже почти другого уровня, кіч що. Релізами бавку. Вона має бути на уровневі первої, так мені ся видить. Game Review. Пукантьове 3. Пішли сме. 6, нормально. Adventure 6, нормально. 8-ка! Там 8-ка була наскочила. Ну, all games ідуть у гузицю, а з тими 3 верхніми ще можу говорити. Так, треба зробити свою бавку на Nintendo Гізельда, назвати її Анця. Може бути, може бути. Так, пішли сме, тепер ся продає, Пукантьове 3 ся продають. Контракт анлокнулися. Які контракти? I've just finished Пукантьове 3 and I'm impressed by your talent. I'm in the contracting business and we could use skills like yours. If you are ever short on cash, just let me know and I will see. Ага. І це мені предлагають батрачити на декого другого. Гейм-девелопер винесло біного і ти вони схожі. Та видав. Він там під машину щит, пакся тим такою утирати, та й порядок, та й мається добрі. Велас, здоровля! Ми тут бавимо нову бавку, ми бавимо придумувача бавок. Сидить Сирохман у себе в гаражові, програмірує бавки і продає їх. Фу, у мене вже 118 фанів. Круто. Нова платформа. Релізнули Nintendo. Добре, треба щось на ту Nintendo придумати. Так, найто буде Анця. Ото буде якась спортивна бавка. Екшн спортив... Ні. Симулятор. А чого? Я ще не можу на то-то. Ну, та буде на СС. Це буде симулятор поїзда. А з чим ніч не відкрив, Никей? Лиш СС? З чим ніч не відкрив, фактично? Та у мене лише 3 бавки були. Никей, Пукантьове 3 лише теперся зарелізали. Значить, це буде Анця, і це буде симулятор поїзда. Мусиш, по ідеї, навчитись кодити. Та він це навчить. Там у мене вже Сирохман почти другого уровня. Пак як освоювати нові платформи? PC раз не дуже популярний. Ну добре, попробуємо випустити цей симулятор на графіці, ясне діло. Пішли сме. Розробляємо Анцю. Тут вже требася вкласти в engine файно, в геймплей. Story Quest нам не дуже важно. Тамся Пукантьове 3 затить продають, та й читав отак. Добре, діалоги не треба нам, level design файний нам треба, artificial intelligence плюс-мінус. Ще 2 фани, кампець, Пукантьове 3. О, нам написали! Дякую, Мегальові! Ми розробник Game Dev Tycoon and would like to thank you very much for purchasing the... Ага. Добре. Я думав, це якийсь... Я думав, що це від моїх фанатів у бавці вже прийшло, і це від розробників всього. Та добре. Ага, це їхня перша бавка? Ого. Це їхня перша бавка. Seriously, you rock! Thank you very much and have fun with Game Dev Tycoon.
Ну, раз весело. Я ту Анцю розробляв, вже в мене 3 баги, правда. А що мені робити з цими очками ресерча? Так, третя стадія. World Design. Графіка, звук. Всяк нормально буде. Нормально буде. Там Пукантьово 3 дотепер... О, лиш тепер закінчили продавати Пукантьово 3. 16 тисяч копій. 100 тисяч їм заробив. Капець, та я багач. Я мільйонер. Так, Анцюс ми кінчили, треба ще пару багів зафіксити. Єден. Ну, пішли ми. Новий рекорд, новий рекорд. Ага. То треба ресерчити. То в мене тут левелапи по кожному пунктові будуть никай. І я другого уровня. Релізити, бавку, релізити. Нараз. А як ресерчити? The first review. Ну, давайте. Обзори. Щось не інтересного. Та ви серйозно? Ну, коби по 5-бальній у системі, то все би було нормально. Та щось слабенько, насправді. Щось слабенько. Добре, а як ресерчити? Research important to unlock new options and make better games. Но. Треба... О. Починаємо ресерч доти. Ну, тепер вийшла Nintendo, та може буде на Nintendo якраз якусь бавку вчинити, ні? Анця щось не продає так добре, як я думав. Так, research complete, добре. Йдемо ще що теж ресерчити. Я можу... Ні, ліпше новий топік ще. Рейсінг. Ну давайте рейсінг. У мене там була якась файна бавка. В спортивному режимі такому. Ліцензії на консолях Буділароша виб'ють. А, точно, там будуть CCFC, Xbox 360 теж вийде. Так, я заресерчив рейсінг. То давайте учинимо тут рейсінг. То буде симулятор. Рейсінг. На 80 тисяч? Йой-йой. Айно. З графікою, понятне діло. Йой-йой-йой, це було дорого. А ну, чекайте. Добре. Я ім'я забув. Просто бавка номер 5. Ну супер, ну супер. Engine, понятно. Геймплей, сторі, нормально. Так, що там напродавала Анця? Доста слабенько. Доста слабенько. Я можу забрати машину? Як? Не можу. Game History. О, Анця, Пукантьово. Так, ідемо никати, що ми робили? Значить, стратегія фармінга нікому не була інтересна. Пукантьово 2 усімся полюбили. Значить, що там було? Hunting Action. Добре. Пукантьово 3, Hunting Adventure такое собі. Ні, Пукантьово 3 нормально зайшли. Профіт 67 тисяч. А вже Анця слабенька була. У редагуванні офіса?
Ні, не чуємо забавку The Movies. Такої не чув. Так, я розробляв 5-ту бавку, на яку я забув придумати ім'я. Симулятор рейсінга. Значить, діалоги нам тут взагалі не треба. Level design, ну, нормально, всяке лишаємо. Шіпаться за голову, шіпаться, програміст. The Movies теж файна бавка. Там що, кіно треба знімати? Так, той звук ще можеш мало мінуснути, графіку отсяк. Мені се веде, так має бути. Так має бути добрі. Фінішуємо. У мене рекорди по всім параметрам. Треба кіно знімати. Ну, пакся натягнемо, поникаємо. І це раз дуже інтересно, я вам кажу. Ну, релізами бавку. Бавка номер 3. Бавка номер 4, як нас там називала. Бавка номер 5. Перва вісімка! Перва вісімка! Ціль бавки... Ну, виходить також, треба вибрати баланс якийсь на то-то. 8, 7, 7, 9! 9! Гонка на то-то, гонка на Nintendo! Успішний успіх. А ну, як це буде продавати? Ей, бо паради перший тиждень до 82 фану! Там була цируза біля назовки? Ну, була, я вже... Так, таку нараз... А, точно, була цируза. Кою вже можна було публікувати. Добре. І ми пукантьово. Так, зась ідемо такою по тому самому режимові. Симулятор, лиш тепер уже на комп'ютер. Ні, давайте далі. Підемо по тій самій схемі. Ай-яй-яй. Все лишу так само. Я просто вчиню таку саму бавку. А ну, інтересно, це буде бавка розуміти, що я пробую її надурити. Звук з чимай заберемо, графіку з чимай додамо. Усімся причому любить цей тест, та буду раз на нього робити. I love that games that come with tests are and playing with a controller is so much fun than on a keyboard. Ясно, все. PC йде в гузицю. У мене вже 430 фанів. Паради. Так, у мене зась рекорди по всьому. Кетчте пукантьове. Ніяких інновацій не є. Гонно битися кого. Айно, CD Rusin проєкт пішов путем Ubisoft. І мені даже не ганьба. А знаєте що? Бо тут є ціль заробити гроші. Так, Game Review, никаємо. Ясно. Не полюбили їмся. Добре. Бавка мене й мила за гузицю. Вони порозуміли, що я їх дурю. Ясно, добрі. За той час 5-та бавка заробила мені читавий капітал. Так, треба заресерчити свій engine і на ньому щось зробити інтересне. Кетч де пукантьове. Ясно, я втратив 3 фанів, не чудно на них. Ще мінус 2 фани, ясно. Угу. Добре. Я вже порозумів. Now you can create your own game engines. To get started, close this message. Game tutorials, mono sound. Класно.
Media report. The last game by CD-Rusin Projekt has had reviews scratching their heads. Rather than bring a new and innovative game to the market, the company delivered another racing simulator game. Which is more or less the same setting as the previous game. I know, ну так і вповіли, фактично. Вони так і вповіли. Здоров, Женю. Купуй тепер нову хажу? Ні, я не буду нову хажу це тепер брати. Угу. Ясно. Добре, тоді ми поникаємо, що у нас там було. Значить, і це була добра бавка. Або повторяти її так і не вартувало. Може зась Hunting Adventure вчинити лише на другу платформу. Так. Охота на Пукантьова й буде. А на яку платформу? Давайте на PC попробуємо. З графікою, понятне діло. Все на engine, все на геймплей. Ні, чекайте. Сяк. Раз Пукантьово, то там мусили бути трактори. Що таке Пукантьове? Коли береш кіндерицю, а дуже її читаво нагрієш, то вона ся розпукат. Так, recent studies suggest that the increasing variety of gaming devices also creates market for more specialized games. Ну, та я то тепер якраз і роблю. Я на PC перву свою бавку роблю. As more and more developers enter the market, we expect developers to focus their games on specific age groups to really make an impact. Ну, то вже май тяжко. Target audience, ясно. Так, що ми на Пукантьове, на охоту на Пукантьове? Діалоги мені тут не треба. Сяк не буде. Добре, що таке кіндериця? Тут треба включати ту співанку від... Боже, як ся тут бенд називати? Чаламада. Ай, ну тут треба включати ту співанку від Чаламади. Айно, нана, кукурудза, тенгериця, мелай. Кіндериця. Продавчиня кіндер-сюрпризів. Класно. Don't forget creating custom game engines. This will improve your games a lot. Добре. Так, World Design мені треба. Графіку можеш маленько убавити. Так, Catch the Пукантьове 11 тисяч лише продали, ясно. Телепатія, айно. 4-5, думаєш, буде? Following the massive success on the TES console, there are new rumors circulating the ban on another Japanese company. Добре. Так, ми фінішуємо сесію, бо в мене по дизайну і по технологіям дуже добрі поінти. Новий рекорд. Я гей-девелопер, з кожним разом нові рекорди кладу. Я читавий, і від мені ніяких претензій. Реліз гейм. Я можу доти ресерч зачати, ні? Research. Gameplay, sound, game design, target audience. 15 тисяч, давайте. Будемо дітям якісь стрілянки робити. First review. Давайте. Hunt the Пукантьове. Ану. 8К, парада. 4-5 буде, каже. Никай. Всім ся любить. Куірки. Ну, не чекано. То я шарю, ники. Парадно. Продаємо. Hunt the Пукантьове. Та й це на PC. Задумайтеся. Research completed. Добрі.
Далі йдемо ресерчити. Не гроші. Ну, та... Super Heroes, давайте. Хан за Пукантьову продається читаво. Так, я на цю платформу раз ніч не хочу робити. Я хочу вчинити дітям бавку якраз. На ПК бонуси цьому жанрові і якому? Ошід екшенові? Ну, я файно заробив. Треба нову бавку. You can now specify that your main target audience is for your game. Добре. Picking the right target audience for your game is important. Your target platform can also play a role. Some platforms are especially popular with specific audience. Значить, young. Catch the Melee, значить, то у нас буде супергеройська бавка. Ото буде екшн супергеройська бавка на платформі SIV. Пішли ми. З графікою, ясно, яка текстова бавка. Даже на ПК є бонуси екшенові? Не думаю. Story Quest можу брати, їм треба був класний геймплей. Так ми се видите. Коко я ся в бавках мав, розумієте. Я вже 300 тисяч... У мене вже 535 фанів. Фу. Так, діалог, level design, artificial intelligence можеш маленько прибрати. Так, тут мені треба все в графіку, та й чуть-чуть у звук. За той час у нас Hunt за Пукантьовою продалися 20 тисяч копій, дуже класно, і заробили ми 143 тисячі. Доста добрі. Game Report. 7.25. 4. 7.75. Значить, п'ята бавка у мене раз була май успішна. Racing Simulator. Паради. Так. 17 на дизайнові. І все читаво. New topic, new combo. Добре. Ну, я вже зараз буду 3-го уровня. Парада. Так, у мене дуже мало research pointів. Today the new game platform Master 5 by Vena has been released. Є номер, я то раз не буду брати. The first reviews of your game. Все, пішли ми. Ану. Дев'ятка! Всі хочуть сиквел! Catch the Melee! Всім се полюбив Melee! Ну, 7-ка точно не... Або 9-ка, ти кажу. Catch the Melee. Все, видите? А що в мене був за... Що в мене була взагалі забавка? Catch the Melee. Ще супергерої, екшен. Ну, ясно. На молоду аудиторію. Точно. Можеш сіквели робити. Game History. Що в мене там було? П'ята бавка була дуже успішна. Можеш з неї сіквел зробити? А як із неї сіквел зробити? Create Custom Engine. Melee Engine. 2D графіка. Save Game. Поки як. 90 тисяч нормально. You are creating your own custom game engine. Once the engine is finished, you will be able to use it when creating new games. Добре. Маєш бавку The Long Dark.
Не, за Секум не чув. Вона в Epic Games адресі давала. Ні, я за таку не чув. The recently released gaming console has stirred up the market worldwide. Може попробувати і сим щось таке вчинити. О, круто, я роблю тот, а воно мені ще й ресерч подима. За той час Catch the Melee читавося продає. У мене вже скоро 1000 фанів. Melee engine is completed. The first custom game engine is now ready. You should try using it in your game. Добре. Так і вчинимо. Чинимо нову бавку на середню аудиторію. Ні? Everyone, добре. Melee Gaming. Game Engine, Melee Engine, ясне діло. Topic. Добре. Тепер що? Найсе будуть екстремальні види спорта, симулятор, теж на цю платформу не буде. Melee Gaming не буде. Із файною графікою. Пішли ми. Все буде дорого. Так. Отсяк. Sales record. Catch the Melee has achieved a company sales record with over 50k units sold. Класно. This is an important milestone in the history of CD Rusin project. Класно. Парадний паради. Пак треба робити ексклюзивом на іній платформі. Ой, то ще. Так. І це тут мені діалоги взагалі не треба, і це буде симулятор спортивний. Які діалоги? Ну, Catch the Melee допродавалися. 380 тисяч заробив. Кампець. Та я дорос мільйонер. Ха-ха. Так, щось їм бумбаків нахапався. Так, і це у нас спортивний симулятор. Значить, графіка на висоті, звук, World Design. Не дуже важливо. Мені се видить, що World Design взагалі не буде важливий. New Research, Available, Casual Games. О, казуальні треба на комп'ютер, тобто на PC. Seems to be slowly losing market. Ну, я так і знав, я вже на них не чиню. It's unofficial statement. Employees say that the company has been unsuccessful in the higher price again more advanced PCs. Ясно. Ну, давай, баги. Пів. Фіналізуй бавку. Новий рекорд по технологіям. Я, правда, вже іду по накатаному, гейся каже. А ви зацінили, який у мене фоси серванти ззаду? Ну, релізиме бавку, релізиме. Що я реліжу, я навіть не пам'ятаю. І це туторіал бавлю, айно. The first reviews of your newly released game, Melee Gaming, came in. No, Melee Gaming, давай. Це, видав, буде не дуже успішно. Та де кожу обтянутий? Та де, яка це кожа? Це воно деревляне. Так, тут все на п'ятки, ясно. Значить, це така проходна бавка. Melee Gaming нікому не зайшов. Research. Topic. Game tutorials. Не буде. Чим їм хибить Melee Gaming? Не знаю, там мені се видить, я вибрав був дуже добру комбінацію насправді. Nintendo випускають
Portable gaming device. Ну, це сила. The device comes with the chargeable game cartridges. A monochrome screen. Добре. Можна тут туди ще попробувати. Або я раз хотів щось казуальне на PC вчинити. Just research your first engine part. To be able to use the new game, you need to create a new engine which includes this part. Ага. Добре, та робимо нову бавку, котра буде дітьом. Ні, всім. Melee Zuma. На Melee Engine, на PC. Ото буде Adventure Farming. Ні, то туди симулятор фармінг. Всяк. Ми здешевив графіку. Пішли ми. Жолія на ПК треба. Та й косинку. Косинка, мені ся видить, вже буде. Так, тут мені треба маленько Story Quest підтягнути, геймплей на висоті, engine такое. Елум іще раз. Здоровля! Як ви ся маєте низько? Ми тут розробляємо бавки. Так, тут нам діалоги взагалі не треба. Level design по максимуму нам треба. Artificial Intelligence взагалі нам тут не треба. А, кроме серванта, знаєте, що ще у вас має бути? Так, World Design. Графік збавити. Всяк нормально буде. Можеш сюди щось придумати, якусь бавку. Так, баги, давай. Фіксуй. Щось ми допродавали. Melee Gaming. Не читав, бо вже в нього 1000 фанів, досить серйозно. Та й 500 000 грошей. Всяк може жити. Ну що? Experiences ми маленько набрали, по геймплею ми виросли. Ну, і я вже 3-го уровня. Паради. Level Editor, Open World. Класно. Так, ідім ресерчити. Level Design, Open World. Ще не знав, куди тут буду хоснувати, бо десь буде. The first reviews. No. Melee Zuma. Давай. Це має бути щось інтересне. Melee на Zuma. О, це вже сила. Пішли. Стрім маленько лагає, ну, не знав, що з тим робити. У мене вдома оптоволокно, я думав, що інтернет буде ідеальний. Ну, туйки. Так, никаємо, що у нас є. Melee зайшла файно. Melee Gaming не дуже. Зато Catch the Melee з супергероями був фосий. Create Custom Engine. Чи поскоро видав. Треба ще щось заресерчити, за які внесуть гроші. Casual Games. Ага, 20 поінтів. New Topic. Sports.
Зумася файно продає. Боже, зуме. Я написав зуме. Та йде діло потихо, йде. Я вже заробив 700 тисяч і 1500 фанів. Освоюю нові платформи при тому. With the growing interest in video games, there is also a growing audience for video game magazines. These magazines offer a great new way for game developers to market their upcoming games. Добрі. Тепер я можу ще маркетинг собі заресерчити. Або раз треба бавку вчинити. Так, що ми робимо? Ми робимо за супергеройську супер мелай. Ні, супер пукантьове. Супер пукантьове. То буде на всіх. То буде супергеройський. Супергеройська RPG на комп'ютер. Ні? А от на TES. А буде на TES, на Melee Engine, по понятним причинам. Із файною графікою. Чи не для старших на ПК, та там буде бонус. Так, тут геймплей на висоті, Story Quest. Маленько збавимося і файно зробимо. То РПГшка має бути. Діалоги треба вивнадіти, level design. Так. Для старших на ПК, типа якусь adult game, якусь таку розванажену. Так, sound збавити. World design мені має бути читовий. Game of the market. Все, Melee Zuma 43 тисячі. Непогано вона продавала. А ми за той час уже супер поконтьово випускаємо. Новий рекорд! Я дуже все дуже шустро все розвивати. Я не встигав за сівбавку. Наприклад, у мене тут до Simple cutscenes. О, класно. Goal hint. If you have more than 1 million in cash, you'll be able to move to the next level. This might sound a lot, but don't worry. Once you release a hit game... то немного. У мене вже 670 тисяч. Вони мені за мільйон щось розказували. Master V консоль. Інтересно. А нам don't come close gaming console. Ага. Добрі. Значить, супергеройський пукантьове. Десятка на супергеройський пукантьове. Юй-юй-юй. 9 то теж файно, бо 2 десятки мав за шором. 3 десятки. Ну ту я поняв. Онін залагав. Ай, бо й все було читаво. Дорожся. 100 тисяч 120! Більше 100 тисяч кампець! Супер пукантьове! І все... Вау! Ні, я не йду на офіс. Мені тут нормально раз. То в мене вже більше мільйона. 2 мільйони! У мене 2 мільйони! У чому секрет супер пукантьовів? Дораз увидиш. According to our market research, the recently published game Super Pukantьов surprised players. The developer, CD Rusin Project, is fairly new to the gaming industry, but we cannot wait their next hit. Коротше, Game History. Супер Пукантьов. В чому секрет? І це супергеройська RPG, у котрій я робив фокус на дизайн світа, левел дизайн, діалоги, дуже на діалоги навнадів, і при тому не дуже ся бабрав із звуком та із квалітою графіки. Так, треба
Щось задевелопити ще раз дітям. Міні-пукантьове. Міні-пукантьове, що то найбуде? Крадачам. Симулятор крадача. На сесію нову. Куплю собі приставку та ліцензію. Game Engine у мене буде тот самий раз. З графіку. Пішли сме. Це су деякі фурташні персонажі в серії Баок за Пукантьов. Так, значить, ми міні-пукантьов. Значить, геймплей має бути на висоті. Engine такое. Story Quest має бути файний. Раз даже без багів. Так, діалоги мають бути суперські, level дизайн нормальний, Artificial Intelligence нам взагалі тут і не треба. То має бути симулятор крадача. Нам треба... Слухайте, я щось шарю в цій бавці, я щось розумів. Дальше, симулятор крадача, World Design такое, графіка такое, звук. Ну, туди World Design подуємо на максимум. А з фурташних персонажів там буде Струк. Та й Джонні Струк. Так, супер пукантьове. 2 мільйони 700 тисяч я заробив на них. Вооо! Капець. А їй треба було вище класти. Нормально буде, Ники. Дораз будемо йти. Бавка за симулятор крадача. О, графіці релізами. Треба щось бачити. The first review контьово. Давай. Та де єдиничку? Та ви задрали. Ясно. Супер міні-пукантьовий тотальний провал. Все, і це тут вже даже ніщо говорити. Міні-пукантьове можеш вишмарити в мусор. Можеш відказати від бавки, так. Можеш повісти, що не може. Так, треба ресерчити та що. New topic. Aliens. Пішли ми. Там якби мало поклав вище, а і та ніч би ся не стало. Міні-пукантьове. Зараз мені на мінус 100 фанів нараз, кампець. Я шоковий. Пукантьове. Можна завернути копії. Так, develop new game. На всіх. Alien Melee. Aliens. Стратегія. На комп'ютер. На Melee Engine. Кіть крадач, це має бути стратегія. Ну, у мене тепер буде за інопланетян. Теж буде стратегія за інопланетян. А от ні, симулятор. Adventure теж не буде. З файного графіку, понятне діло. Пішли ми. Ні, ну міні-пукантьове розочарування. В Стімові є симулятор крадача. Так, G64 майтеся, банкрутуйте. Не думав, що ж буде успішно? Зараз будемо никати. Зараз поникаємо, що нам оповідять. Artificial Intelligence. Всяк. Aliens Adventure. Так. Супер графіку треба.
Ну, міні-пукантьови мені подосрали. Alien Мелай теж очей не буде, аж читаво якийсь суперський. Ну, експірієнсом заробив файно. CD Rusin проєкт негонно буде повторити успіх суперпукантьови. Правда, суперпукантьови були майже того бавку раз. Наутовний суперпукантьови. Ну добре, йдемо на офіс. Welcome to your new office. Now that you have a bigger office, you can also hire staff. Мені раз не треба нікого. Я раз буду сам. Train yourself to improve skills. Get started, close this message. Добре. Так. Game History. Alien Мелай ще не готовий. Міні-пукантьове дурниця. Супер-пукантьове були тотальним успіхом. First reuse Alien Мелай. Ану, що ми вповісте? Ясно, це буде така проходна бавка. Alien Мелай буде проходна бавка. Enjoyable. Кіть би на нього хотіного колегу, то вповів би ти аж міні-пукантьову то балика. Та я туди ще не знав. Ні, Alien Мелай доста нормально пішла. Так, мені треба ресерчити. Як мені ресерчити? Simple cutscenes. Це мені треба. Та що? Staff management training before you can hire someone. Ага, ясно. Мені ще треба потренувати на HR, бо я знайшов когось на роботу ще. А офіс дорогий, слухайте, 32 тисячі. Train, staff management. Пішли ми. Воно все дуже динамічно розвиває, серйозно. Я засів... Це CD Rusin проєкт. Як файно. Робиш швидко, бо пукантьови стали окремим жанром бавок. Training complete. Well done. You've successfully completed your management course and you are now able to hire your very first employee. Все, нанимаємо первого батрака. Before you can hire someone, you need to advertise open position. High budget, increase number of applications. Ага, добре. Добре. Train. Добре, я поняв. Не будемо тебе фурт. Добрі. Training options. Available some options are better to increase certain skills than others. Добре. Добрі, я знав, що я зроблю. Мені треба ресерчити. Де я можу ресерчити? New topic. Давайте. Mystery. Has recently moved into an office in a well-known technology park and it's searching for employees. I know, то я. The company, which is known for games such as Super Pukantьове and Catch the Melai, has reportedly operated out of a garage until now. One of the many fans of Super Pukantьове commented, I can't believe that they didn't even have a proper office until now and that those games were created only by one person. Whoa! I'm really looking forward to the future games. Супер. Так, я тепер туторіал можу робити. Айно, я вже вийшов з гаража, я вже шиковний. Тепер я дуже модний гейм-девелопер. Don't forget that you can always train your employees, тоже. Так, що в нас тут є? Лиш два варіанти. Блейк
Jennings та й Аманда Гуеро. Аманда Гуеро возира ліпше, бо в неї research поінтів менше. Сись ліпше по research поінтам, а ся ліпше по скорості. Беремо Аманду. Congratulations on your first hire. New employees have to settle in before they become fully effective. When a character is not fully efficient, you can see an efficiency bar next to them. This bar will fill up slowly over time. Добре. It is usually a good idea to give your staff a welcome training to get them to speed quickly. Добре. Та тоді я її затренірую. Staff welcome training. Добре. А ми доти можемо нову бавку починати? Ні, не можемо. Staff list. Мігаль. Я не заробляв ніч. Salary 0. Ну ясно, тому фірма. Файно було бути Індієм, дорос спопсиш. Будемо видіти. Бо у гараж мені би не прийшлася ця паніка робити, знаєш. Так, Complete Mystery, Develop a New Game. Так, давайте Mature. Най буде Mature. Mysterious Melee. Mysterious Melee, то буде Adventure на ПК. Понятно, на Melee Engine. Хоча, може, то буде не Adventure, а стратегія. Ні, ліпше не буде Adventure. Mysterious Melee. З файною графікою. Пішли ми. Так, Mysterious Melee. Story Quest на максимум. Геймплей нормальний. Engine не мусить бути супер добрим. Йой, там ще щось було, я забув клинснути. Ну вже як є. Artificial Intelligence, Mysterious Adventure, Dialogues, Level Design, всяк нормально. Вже потихеньку і Аманда щось там клинцять. Так, значить Mystery Adventure. Маленько звук додаємо. Графіку можеш збавити. World Design най буде суперський. Media Enquiry. Hi, I'm Steve O'Connell, a reporter for Planet GG. Planet GG. We've heard the rumor that your company is developing a game for mature audience. Would you be willing to give an interview about this? Give interview. We will publish the interview next week. Добре. Інтерв'ю поможе нам розрекламувати бавку. Planet GG has recently published an interview with CD Rusin Project. According to the interview, the company is working on a first game targeted at mature players. Mihal, owner of and CEO of CD Rusin Project, said, "We think that players are looking for more mature content in games and we are willing to take a risk to give it to them." Насправді я такого не казав. Насправді то вони самі придумали. Я ніч ризикувати не хочу. Лиш прийшла паніка, зараз і поклали чинити якусь порнуху. Ні, пак, ото може мачур бавка не така. Може там не буде ніякої еротики, а буде, наприклад, много крові. Треба буде таке, там, тіла розрізати, от щось таке. Many industry experts say that sooner or later games with mature themes will become more common. We are curious to see how the market will react to these games. Developing a great game is not the only recipe for success. It is essential to build a hype to ensure. Добре. In the beginning of your career, hype is mostly generated through random events, but once you gain more experience, you can use marketing. Я ще маркетинг не заресерчив. Треба буде заресерчити дорос маркетинг. Ну, у мене по дизайну новий рекорд. Чи там матір буде? Стругор! Mysterious Melee, що ти будеш...
А треба буде глядати Мелай у тілах. Так. 2D графіка 3. О, треба. Все, йдемо ресерчити 3D графіку. А, 80 того треба? Ого. А, супер. 3D графіку йдемо ресерчити. Make me think. Ану. Game Review. Mysterious Melai. Ану. О! Загадочний Мелай любиться людям. Ю, 9 ми поклали. Супер, супер. Класно. Це читаві рев'ю. 8, 7, 9, 7, паради. Тоді, знаєте, що вчинимо? Mysterious Melai файно ся напродає. 100 тисяч не буде, але 20 тисяч нормально. Completed. 3D graphics. Супер. Create custom engine. 3D graphics. Simple cutscenes. Game tutorials. Open world. Unreal Melai. Create engine. Пішли ми. Тепер із цим... що там? Oasis 16-бітну графіку. Ага. A new kind of gaming experience. Ну, я якраз під то engine розробляв. The Oasis is a new start. It will be the genesis of a new generation of gaming consoles and will... Ну, я якраз прилажуся до тому. Mysterious Melai заходить нормально. Unreal Melai, йой, Віся так любить ця бабка, капець. Invest over... Я 100к на нього потратив, ну. Та я сякий. Так, що чинимо? Ти тренуйся. Game Design for Pirates, нащо? Don't repeat yourself. А ти... Починаємо робити нову бавку. Чинимо бавку дітям. Малий Мелай. Малий Мелай, ото буде фармінг симулятор. Ні, сікою в мене вже було щось. І щось не зайшло. Най буде екшн гейм із супергероями. Ні, рейсінг. Най буде рейсінг екшн. Рейсінг екшн на сів консолі. Я на сів ще не бавив. На Melai Engine. Ой, це буде сила. Що? Ага. Пішли ми. Так, тут мені треба Engine, Gameplay, Story Quest не мусить. Today, the new game platform Oasis has been released. Добре. Я ся маленько запоздив, я міг і туди опублікувати, бо вже як є. Йо, я ся сильно скільтував. Так, тут мені діалога не дуже треба, а все мені треба. Graphics, World Design, Sounds. Окей, пішли ми. Йой, то в нас геніашна саменька робить. Зато без багів. Вообще без багів зробила. Що там була за суєта? Не є 3D на тій консолі? Видав, не є ще.
Я на ту нову консоль, котру лише тепер випустили, з чим не встиг то. Зато Among Experience получила. Так, Mysterious Melee Adult тот. 53 тисячі копій продано і 370 тисяч заробились. Ми все доста читаво. Так, я там щось хотів ресерчити, а в мене не є. The first reviews for Malay Melee came in. Добре. Ясно. Ясно, то все, ясно. Malay Melee провал. Disaster, гися каже. Понятно. Це там Game History. Malay Melee, ясно. Значить, Racing Action то не добрі. Можеш Alien Adventure ще раз учинити. Авать. Що там файно було? Super Heroes RPG було класно. Можеш на ПК таке вчинити. Давайте на всіх. Power Kindericя. Super Heroes. Симулятор. Симулятор супергероя. Ні, най буде Extreme Sports, симулятор на ПК. Ні, то мені треба Unreal Melee. Racing, симулятор на ПК, Unreal Melee, добре. 3D графіку. 3D графіку. Все буде супер. Скотився перші гроші на... Тихо, нич мені кажи. Геймплей суперський, Story Quest мені тут взагалі не треба. Boss, I've discovered that some really dedicated fans of Catch the Melee have created a fan game using a lot of the material from our game. То най се чинять. Най се чинять, вони лише зроблять мене найпопулярним в результаті. Так, Racing Simulator. Діалоги мені взагалі не треба, а й все треба. Мені там на щось треба було 90 ресерча, не пам'ятаю на що. Так, Racing Simulator. Open World ще даме. Супер графіку, World Design, всяк. У мене раз лише натришова була бавка, так що все добре. А ну, давайте, баги, фіксити. Все, фінішуємо. Malay Melee, ясно ж, провал. Зато тут нові рекорди. Power Kindericя. Зараз будемо видіти, що нам принесе. Вже зачавим 3D графіку унадіти. Release Game. О, подякували мені за те, що я їх не кивав. CD Rusin Project is the best company in the world, and I'm glad I can be a part of the fan community. We have gained... Ага, супер. Ще 300 фанів. Так, Power Kindericя. Прийшли рев'юшки. Це має бути щось... О, це буде супер. Це буде файно. Power Kindericя туєм попав. Very good. Very good. Nice experience. Супер. Все буде добре. Так, треба далі research. Що в мене там було? Medium Games. Dialogues. Marketing. 40 тисяч треба.
Тоді чекаємо. Тоді ще одну бавку зробимо. Бавку на всіх. Якусь казуальну, найбуде, якусь казуальну. Що би було? 3D Мелай. 3D Мелай, і то буде якийсь спорт. Якийсь спорт. Action спорт. На сесю нову платформу. Я на ній ще ніч не робив. Треба купити ліцензію, найбуде. На Unreal Meliove найбуде. З 3D графікою, само собою. Йой-йой, я ся так скільтував, у мене вже... Я мільйон просрав. Я вже мільйон грошей профітькав, ну я шиковний. Так, engine, gameplay, story quest, таке. Все найбуде. Game of the market. Ну, малий Мегаль, ясно. 6000 копій було продано. Йой-йой. Так, Sport Action. Всяк, нормально буде. Power кіндериця дотить маленько мені заробить гроші. Sport Action. Open World мені туди не треба. 3D графіку мені треба. Всяк найде. From time to time, your employees need to recharge their batteries and go on vacation. You can tell them that the employee is in need of rest when the efficiency steadily decreases. Ясно. To give them a holiday, just click on them, send on vacation. Ясно. Та у неї раз повна ефективність максимальна. Так, ми докінчили 3D Мелай. МММ. Мегаль Мелай Мультимедіа. А тут вже видав не можеш переіменувати компанію. Я не знав, як таке робити. New research available. Character progression, better AI, day and night cycle. Супер. Так. Треба щось ресерчити було. Маркетинг. I know. Маркетинг. Щось ми. А ти дотить можеш починати нову бавку робити. Так, зась дітям. Melee Wars. Topic. Alien. Жанр. RPG. Платформа. Master V. Ні. На тест давайте. Що? Market share 12% лише? Давайте на GameLink. Game Engine. Unreal Meli найбуде. Пішли сме. Тут може 2D графіку файну. RPG дітям не зайде, думаєш? Та будемо видіти. За той час 3D Мелайся полюбив. 3D Мелайся людям полюбив. 9! Вау! More, please! Ну, десятки ми не клали давно, або 9-8 то дуже поранно. Так, Alien RPG. Story Quest на максимум. Так, Power кіндриця, лише тепер докінчилося, 300 тисяч їм заробив, нормально. You've successfully unlocked marketing. You can access marketing options in the action menu, but only while a game is in development. Так, діалоги. Щось, Alien RPG. Діалоги треба підняти, левел дизайн нормальний, а її можеш збавити. А де маркетинг? О, маркетинг.
Marketing can be very efficient, effective to reach more potential customers, but it can be very expensive too. It is best to experiment carefully. Добре. To know no matter how much money you pump into marketing will not make a bad game successful. Advertise. 50k, дорого. Magazine and demos. Small marketing campaign. Добре. Всього доста буде. It seems that the market responds particularly well to the game with new topic at the moment. Так, Melee Wars, значить, графіка, world design. Не треба, ні, open world не буде. А може і зайде дітям RPG, ти от знаєш. Зараз будемо видіти. Шлисме. Hype 8. Не знав, що і ці штуки мені дають. Вони мені відкривають щось пак, ні? Ну, Аманда вже на другому уровні. Файно. Salary increase. Due to increase in experience... 24 тисячі? Може і уволити нахер. Multiplayer. Branching story. О, мені треба ресерчити мультиплеєр. Срочно. The first... Ну, давайте. Никаємо review Melee Wars. Ясно, це буде лупина. Нікому не зайде. Ясно. Я так і думав. Ну, ні, насправді я думав, що буде добрі, то Томаш казав, що не зайде. Pretty bad, ясно. Так, Melee Wars не зайшов. Тоді... Так, треба никати, що у нас було? Melee Wars такое. 3D Melee був файний. Power кіндериться файний. А, тут десь може було то сіквели робити, ні? Mysterious Melee на ПК був файний. Mystery Adventure. Угу. Супер тест вийде, добре. За той час можеш ще щось поресерчити на 15 тисяч. Monosound, наприклад. Мультиплеєр Melee, можеш бавитися з цимбурами за всяких кукурузу, тенгерицю та й Melee. Щось таке я й думав. Так. Research. Мультиплеєр 15 тисяч, ясно. Треба раз щось зробити. Develop new game. Everyone. Casual. Melee. Я ще все ніхто не робив. Дизастери. Знаю, то буде стратегія дизастерна. Стратегія, понятно, буде на PC. На енджинове Unreal Melee. Шлисме. З 3D графікою, файно. Аманда вже дораз, і цю бавку доробимо, та й вона йде в відпуск. Всяк. Я вижу, що вона вже ніч не ефективна, потихи робить кавель, піляся поклав, то не. Так, тут нам діалога не треба, і все нам треба. Блу-блу, і пропала просто. А я сам тут. Так, world design мені треба, графіку, звук можу балити. Open world тут не мусить. Так.
3D Мелай був файний, а Мелай Wars лупина. Айно, так і є. Ну, нова платформа вийшла, супер. Психіка не беру, тільки не тут вибавок чинити. Так, Casual Мелай дочинились ми, супер. Новий рекорд по дизайнові, супер. Та я читавий. Левелап, левелап. Ой, графікум підняв. І я вже на 4-й уровень виріс. Супер. Релізимо бавку. Dialog Tree. Супер. Так, мені треба було ресерчити мультиплеєр. А ти тут можешся потренувати. Make me think. Game Review. Так, Casual Melee. Що у нас там з рев'юшками? О, супер. Видиш, пішла Сися геть, пішла Аманда в отпуск, та й в мене нараз нормальна бавка вийшла. М'ясо на горчиці. Здоров. Ми тут придумуємо бавки. Ну, Casual Melee взагалі парадний. А що то було? Casual Melee то була стратегія по дизастерам усяким. А ну як це продає? Нормально це продає. Айбо не заробляв, вище 3 мільйонів давно ся не піднімав. Так, мультиплеєр. Треба ще щось заресерчити, бо треба розбавку вчинити. Бавка на всіх. Буде Melee X. Melee X то буде супергеройська екшен бавка на всю нову платформу TES. На Unreal Melee Engine найде. З 3D графікою по понятним причинам. Кільту гроші страшної. Так. Тут нам треба... Отсяк може. Є, розумієте, дух мелайних бавок. Бо робити всяку компанію, загнати Аманду треба було не в отпуск, а в кушницю. Навіть там сидить, насадить поле кіндериці, книжці не розумівся. Мелаю то кіндериця. Superhero action. It seems that the market has normalized the game with no particular strong trends at the moment. Okay. Добрі. Platform news. The media is abuzz with the latest news from this year to Converse. Vonnie has collaborated with Ninvento Creators. Ясно, значить PlayStation виходить. Так, значить на супергеройний ми уліпимо сяк. Vonnie and Invento. Play system. They will cancel the project and instead seek to develop a new console with a different... okay. Ага. It seems to be the end of play system. Ясно. Не встиглося зачати, а вже то. Так, маленько маркетинга уліпимо. Так, доробились ми бавку. Супер. Hi boss, I have a knack for security and I think we could really do with some security upgrades in our office. I have done some research and I think the investment fee we could be better. Тратити 50к на то, непонятно на що. На секуриту. Та давай, най буде. Най собі ресерчить потихо. За той час ми рекордуємо зась. Ану швидьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер.
Йой, хтось мене зафоловив. Кого там? Максимка. Красно дякую. Ми тільки бавимо бавки, приказуємо. Здоров, Юрку. Здоров, Юрку. У нас файно. У мене було пару хітяр, я вже в офісові, видиш. 2,5 мільйони грошей держить у нього стабільно. Так, що там ще Томаш писав? По маркетингу можна наняти Bon Jovi на промоушен. Найзаспівати. It's my lie. It's now or never. I ain't gonna lie forever. Що, випускаємо бавку. О! Release a successful game in each of the 5 main trends. Добре, супер. Stereo sound. Ясно, значить тест пропадат. Game review. The first reviews of Melai X. Melai X. 7-ка. Ну, нормально. 8-ка. Супер. Добре, та Melai X зайде. Паради. Треба мені... Я щось хотів ресерчити, не пам'ятаю що. Casual Games. New topic. Давайте виберемо новий топік. Детектив. А ти дотить можеш ресерчити що? Ніч не можеш. Давайте тоді зачнемо нараз нову бавку розробляти. Наприклад, дітям. Буля. Бавка буде ся кликати Буля, і то буде... Що то може бути? То буде крадачський симулятор. На Vena Oasis. На Unreal Melai Engine, по понятним причинам. Може так. Буля XXX тоді. Мачурова. А то буде Mystery Action на PC. На тому самому Unreal Melai движкові. Не буде. З 3D графікою по понятним причинам. Яка ж це Буля? То Буля. Так, тут Story Quest треба буде витягнути, бо це буде екшен. О! То Melai X продається файно, але ще його недобрі назвав. Так, Casual Melai допродавався, 300 тисяч ми заробив. Немного. Так, Буля XXX, Mystery Action. Так, тут нам треба діалоги файні. Level Design чуть-чуть може збавити, та й все. Мені сьогодні то, що тут треба в діалогах фокусувати. Та і це adult бавка. Це не мусай, графіку не мусай, звук нормальний. TES is no longer supported. You released 5 games for the platform and earned 3,5 мільйона, коротше, мені принесла та платформа. То було супер, ну. Так, щось слабенько. Ну, не буде. Поникаємо, як залетить Буля ХХХ. Так, тот час можеш потренуватися далі. Code incomplete. Start training. І ти можешся потренувати. Тоже кодити. Пішли ми. Тренуватися. First reviews of Bulia XXX. Ану. Не. Ясно. Присравимо гроші зась. Mystery and action is a terrible combination. Добре, затемлю. Ясно. Not fun. Свищуся на вас.
О, у мене вже 6,5 тисяч фанів. Ну, зараз буде менше. І це вже 7 годин у моїй компанії, виходить, так? Ну. Boolia was a terrible idea for the Mela industry. Де є? Ось, дем? Я в кушниці. Тобі то інтересно. Ну що, треба нову бавку придумати. О, я знав. Можеш ще дещо заресерчити. Better Dialogues. Ти вже ніч не можеш заресерчити. Добре. Дораз розробимо новий. Покайно, кажу ж, це сервант. Я тепер в кушниці, я не в Ужгороді, не за своїм привичним комп'ютером. Так, давайте вчинимо нову бавку. Нову бавку усім. То буде Mela is back. Бавка всім. І то буде детективна бавка. Детективний адвенчур на платформі PC на Unreal Mela Engine. Шлисме. Супер пукантьове. Інтересно, маєш студію, нормальні бавки робить через одну. Май читаве гітуня був. Було в нього 9, було в нього таке, аж 3 десятки та й 9 ми поклали у рев'ю. То був тотальний успіх, так ти повім. Game репорти. Зараз буду бачити. Adventure Detective. Так, діалоги тут мають бути файні, а і має бути файний. Так, може. Я ще Game репорти не робив не раз, я не знав, що вони дають. Так, значить щось. Детектив, Adventure, World Design. Sound можеш вліпити, графіка не мусить бути аж бозна яка. Ну, ще баги, давайте, баги, заунатьте. Оба, шлись ми. Ну, тут буде зась рекорд по дизайнові, бо 27 у нього ще не було не раз. Пі. Зараз треба буде поникати тут і гейм-репорти, бо я не пам'ятаю, що в ній інтересного було. Ну, 3D-графіка ся виліпшила, файно. Треба і таку розробляти піти. Mela is back. Ану. Mela is back. No. Дуже файно, нормально. Йой. Adventure games work well on PC. Класно. І це другий раз у мене таке. Ні, танців ще не є. Може пак будуть. Що б хотів? Ресерчити 3D графік. 40 тисяч, 120 тисяч того. Ага, не можу. Раз не можу, добре. Better user experience, casual games. Це все мені не треба. Level editor. Ні, раз назбирав з того. Но, Mela ся вернув. Так, Game Report, кажете. Generate Game Report. Та насисю такої. Mela is back. Симулятор з Коломийка. Такого ще не є, богу-жаль. The last game by CD Russian Project has received very positive reviews overall. Best of its kind! Yay! Паради.
Game Report, так. Detective and adventure is a great combination. World design seems to be very important for this kind of game. Platform genre match, PC adventure great. Platform audience match, PC everyone good. Добре. Добре, поняв. Тоді чиниш іще один репорт. Generate game report. А що, лиш на CC2 можеш? Ну, добре, най буде на Melai X. Так, а ти доти що, можешся потренувати. We have followed your progress in recent years and would like to extend this normal invitation to participate in the biggest game convention. Games. By having your own company booth at G3 you can game. Класно. Game report. Добре. Superheroes and action is a great combination. Dialogues seem to be not at all important for this type of game. Добре. Engine seems to be very important for this kind of game. Добре. Тоді так і робимо. Superheroes Adventure. Так там було в репортові, ні? Superhero Adventure. На Super TES. На Unreal Melaiове. Навіть то буде Bullia Wars. 3D графіка по понятним причинам. Пішли ми. Значить, казали, що engine дуже важний. Story Quest взагалі можемо туди забрати раз. Dialogues не треба нам на Superhero Adventure, а Level Design будуємо ми. Таги ми прочитали у тому репортові. Так, Melai is back. 600 тисяч мені заробив, дуже парадно. While generating game reports, you start to gain insights into the development process and learn about how that works. Добре. These insights are shown as hints on development screen. Добре. Hints range from plus, minus, and Добре. World design, I know. Всяко то мало бути. Йо, я це вже 2 години бавлю. Кампець. Так, лиш нічим не заробив на цьому із цих очок. А ну, забери бага. Все. Ей. 1 бакс я там постав. Нічим нового тут не придумав. Треба мені research point, бо хочу 3D графіку виліпшити. The first reviews, Bullia Wars, came in. А ну, це зараз буде... ясно, це лупина. Makes you cry! я задевелопив цю булю. Really bad. Капець. Все направду, через одну фунгує. Йой. Такой, все, так, ти йдеш на вакацію, бо я тут не видів. Спочивай. А я йду ресерчити, що ми там хотів. 3D графіку. 80... ні, 3D графіка 40 тисяч. Та йдися туди тренувати. Чотири єдинки, ото має бути рекорд. З якої паскуни у мене ще не було, ну. Маленьку доста буде будь-ку на Game Convention.
Ой, якось Буля Ворс ще купує. Капець. Айбо фани мінусуються нараз. Ой, так, вернулася Сися. Ну, давайте. Нову бавку. Нову бавку. Мачур. Детектив. Strategy. Ні, це не детектив. Не буде детектив. Стратегія. На PC. Game Engine, ясно. Unreal тот. Seeking the Malay. Malay. 3D графіку ліпшу раз не можу покласти, най буде сяк. Пішли сме. Так, на стратегію мені треба Story Quest, Gameplay, Engine такое. Так си гадав. There is a clear trend towards simulation games recently. О, Game Convention, щось у мене там клинцет. Seeking the Malay. І що це значить? Якісь 44 циферки, щось. А, 44 тисячі людей приходило. Ага. Поняв. Так, детектив, стратегія. Попробуємо сяк. Ну, PlayStation прийшло. Ага, добре. Зараз PlayStation вийде. Треба на PlayStation, коротше, файтінги якісь робити. О, сіквели можеш робити тепер. Так, детектив, стратегія. Пішли сме. Гайпа раз не дуже є. А ні, є, нормально, 29. У мене ще сіку не було. Давайте, баги, зафіксити. Пішли сме. Ну, і що з цього буде? Давайте рев'юшку мені. Мені інтересно. А далі купуємо собі PlayStation. А ну, Seeking the Malay. Та не ок. Ясно. Щось воно мені не зайшло. Uninspiring. Добрі. Добре, що чинимо? Тут ресерчиш 3D графіку. Ти чиниш мені Game Report. Seeking the Malay, Bulla Wars, Bulla XXX. Ні, Seeking the Malay, давай. Research. Бо Bulla Wars Total Disaster, гіся каже. Так. Seeking the Malay. Що у нас? Detective and strategy is a terrible combination. Добре. Sound seems to be quite important for this type of game. Artificial intelligence kind of... Ясно. Platform genre match. Great. Platform audience match. Great. Добре. Буду знати. Так, треба нам Custom Engine робити. 3D графіка. Multiplayer. Better dialogues. Mono sound. Unreal Malay 2. Ну, чинимо.
It seems that quite a few players use illegal copies of Seeking the Melee. I've managed to identify some of them. Sue them. Right away. Все, будемо судитися з тими паскудами. Seeking the Melee ще навіть не сама успішна бавка. Вона доста провальна. Нам треба якийсь симулятор випустити. In what some have called a drastic move, CD Russian Project has recently taken legal actions against illegal players of their game Seeking the Melee. Ну я буду EA Games. Буду судити з паскудами. Piracy is an increasingly big problem in the industry. Some companies invest a lot of money and effort to fight piracy, while others argue that it's better to take more. Добре. Ага, я втратив 2000 фанів, або заробив 50 тисяч. Не знав, на кількось добрі. Добре, я Unreal Melee 2 розробив. Тепер мені треба якийсь симулятор чинити. Everyone у нас буде рейсинг симулятор на платформі на PlayStation. Unreal Melee 2. Пішли ми. Все буде дорого. 3D графіка версія 2. Пішли ми. Все буде дорого, але воно того вартує. Якийсь мав день. Мав він добрий день. Низька насправді супер. Було в нього читаво роботи, або поширив їм почти все. Так, engine тут у мене має бути максимальний, story quest фактично не треба. Мультиплеєр має бути. Геймплей файний має бути. Хайперас не є, а ми знаєте, що вчинимо? А ми маркетинг запустимо ще. Так. Діалоги в симуляторах не дуже важні. Artificial Intelligence будуємо ми. Melee Games. Так, Mono Sounds, Open World, 3D графіка, супер, World Design, тут має бути ліп. Звук може збавити. Йой, багів він нахватав. Кампець. Ану, бистренько. Пошурити баги, ану. Добре. Фінішуємо. По дизайнові у мене рекорд. І по тому, і по технологіям рекорд. Супер. Правда, ніч нового не придумав в плані жанра. Rich backstory, ну, супер. Треба щось ресерчити. Сіквели. Все мені треба. The first review. No, Game 25. А я навіть ім'я не придумав. І причому вона получилася така читава. На PlayStation. Game 25, я навіть не поміняв ім'я. То мала бути якась Melee Racing чи що. Десятком десь став. Ну, 2 десятки, 2 дев'ятки – це є одна з моїх найліпших бавок. Зроби по ній такий game report. Set a new standard for the early game industry. No. 200 тисяч продалося, супер, це буде парада. So successful that we have... Ага, більше 1000 фанів мені принесло, добре. Game report, ану. Racing and simulator is a great combination. Yes, now world design seems to be not important. Ага, поняв. Platform join match. Good. Topic audience match. Great. Reach backstory. Давай.
Пішли ми. The newest game, caused a storm of good reviews. Супер. Professionals say that Game Day is one of these rare games that will set a new quality standard for future games. Добре. Угу. Ну, фосо, а я далі учиню сіквел. Сіквел чого? Що у нас там було файне у минулості? Melee is Back. Була супербавка, детектив, адвенчур. Так? Melee is Back again. Детективний адвенчур на якій платформі? Детективний адвенчур. На PC, або вже на новому, на Unreal Melee 2. 3D графіка, понятне діло. Пішли ми. Sell 500,000 copies of a game without help. Добре. Так, детективний адвенчур. Тут нам треба story quest, ні? Геймплей, цей engine нам не дуже треба. Ага. Ну, 500 тисяч копій бавки то дуже серйозно. It seems that market has normalized the game with no particular strong trends. Добре. У мене 5 мільйонів грошей, кампець! Ого! От я тільки на то назбирав. Melee is back. Мені треба маленько хайпа підняти. Бо Melee ся вертат. Так, Better Dialogues. Хоча, це Better Dialogues, Level Design, а її можеш збавити, бо це детективний адвенчур. Так, World Design, добре. Тут Rich Backstory мені ще треба. Графіку можеш збавити, Sounds можеш збавити. Всяк. Ну, баги ще треба фіксити. In 2 months, the Vanaju will be taken off the market. Та свистатися на ту стару платформу. Ну, давайте. Баги, гет, опа, пішли ми. 25-та бавка. Капець сміх, я назвуку не придумав. Так. Ага. Ой, Аманда левел підняла. Вона зараз буде більше грошей просити. Due to increase 35 тисяч. Ну, добре. Easter eggs. О, мені це треба. Так. The first reviews. Melee is back again. Ану. Супер! Детективний адвенчур. Ну, я знав. More, please. Yeah, boy. Самі 9-ки. Файно буде. Ну, 8-ка теж нормально. І так, сись. Кінчилися слова з Мелеєм. Melee is back again. Або некий. Сіквел вийшов дуже поранний. Так, а закить сіквел будеся продавати, мені треба заресерчити Game Review. Тим часом 25-та бавка заробила мені 5 мільйонів доларів. Я в шокові. 5 мільйонів! Капець! Так, sequel. CD Rusen Projekt has recently released a sequel to their game Melee is Back. The newest game in the series, titled Melee is Back Again, was met with a great response. Critics praised the Melee is Back Again had a newer engine. No, це теж вони запримітили. Технологічна інновація. Так. Melee is Back Again. Давай. Story quest. Very important for this type of game. Engine seems to be not important for this type of game. Topic audience. Great. Ага, значить, engine там можна було збавляти на Story quest.
Ок. Так, никаємо, що у нас там на Game Convention. У мене якраз файно ся бавка продає. Кілько людей прийде. Тільки гроші за авто дав. Прийдіть, дако. Майслабоги того разу, кампець. Ганьба сміх. Ганьба сміх. Ну, добрі. Так, ніч заресерчити толком не можу такого, ні. New topic. Давайте new topic. Fashion spy. Ясно, свистатися. У мене лише набавка на авто була, ти то слабенька. Так, треба нову бавку. Сіквел. Давайте сіквел. Що у нас там було доброго? Melee X. Superheroes Action. Давайте. Superheroes Action. Melee X 2. Це буде на PlayStation. На Melee другому. 3D графіка, по понятним причинам. Так, Superheroes Action. Тут важний engine. Сам геймплей можеш маленько збавити. Game Tutorials, і це все лишаємо. Мультиплеєр. Всім Liner Story треба мені тут, це не треба? Не муси. Може буде вчинити бавку Hitman. Setting у Мукачеві. Так. Всяк там мало бути. Діалоги на секу не дуже важні. Superheroes Action. Sound виліпшити. Графіку на максимум, World Design не муси. Ну, ще баги. Так. Melee is back again. 700 тисяч лише заробило, слабенько. О, 3D графіка виросла, наконець. Релізами. New research available. A companions. Ой, це важно. Ага. Ну то мені треба дуже много очок, котрих у мене не є. The first reviews, давайте. Ну, це зась провал. Ок. Ясно. Melee X2 так собі зайшов. Проходна бавка. Добрі. Буду знати. Так, нам треба нову бавку. Кажеш, Hitman? Най буде Hitman. То буде шпигунський RPG на комп'ютер. Шпигунська стратегія не буде. На комп'ютер. Понятно, на нашому новому тому. На Unreal Melee 2. Hitman уже в процесі розробки, Томаше. Все буде. Так, діалоги тут мають бути на максимумі, левел дизайн такий собі, intelligence ясно ж на максимумі. Йой, зараз треба буде ту Аманду виганяти у відпуск після цієї бавки. Sound важний буде, world design такий собі.
Добре. Шпіонська стратегія Гідман. Гідман. Угу. Ага. Люди просять якийсь унікальний жанр. Добре. Треба якийсь новий жанр. Пірати. Тепер у трендові чудні комбінації. Значить, тепер піратів в надію, і з тими піратами щось чудне вчиню. Ну, попробую. Май мало попробую. Так, Аманда. Пішла виціть. The first reviews. Давай. Гідман. Ану, Томаше, як твоя ідея зайшла? Не дуже. Ясно, зась проходна бавка. П'ятки, ну, такое. У Гідмана є потенціал, айбо. Буде видко. Добре. Нову бавку. Усім. Пірат Мелай. То буде бавка за піратів. Бавка за піратів. То буде Adventure. Ні, то буде симулятор. Симулятор пірата. На PlayStation. Понятно, на нашому новому двічкові. Най буде на 2D графіці. За той час Мелай 2 лише 240 тисяч зробив. Щось таке слабенько. Так. Що в нас тут? Симулятор пірата. Engine най буде сильний. Геймплей. Можеш всяк збавити. Гідман не дуже буде успішний, або такий нормальний досить. Бюзівний. Так. Чи грав із деколи мафію? Ну, таку по-справдішню мафію, де з людьми бавиш, такое бавив. Такое бавив мафію доста, я би навіть казав, шлюбивим бавити. Йой. Decrypt message. Very special offers. Our agents have recently managed to gain access to some critical system of one of your competitors. If you want to play war games... Ага. Саботаж? Ні, я не хочу. Не хочуся тепер не скамбити. Всяку ліпиме. Поникаємо, це получиться. Чудна комбінація. Симулятор пірата. За той час Гідман 280 тисяч заробив. Ну, не фонтан, так обоєм. Зато новий рекорд по технологіям. Так. Мені треба пару минут перерив. Бо я тільки вже приказую, я хочу пити. Так, я ся верну за 5 минут. Ви ніде не втікайте.
Добрий вечір. Ну, та що? Що у нас там? Ми релізимо чудну палку, чудну комбінацію. То у нас симулятор пірата. Пірат Мелай. Дивіться. Reach level 5 with a character. О! О, у мене Мігаль вже 5-го уровня. Супер. Так. Someone on your team has reached experience level 5. This unlock a special training item called Boost. The training for it is expensive and you can only do it once the character has at least 500 designs or technology points. Ага. А ну йдемо никати. Temporarily increase. А ну, тренінг. Boost. А що треба? А, мені треба сих. Добре. Та йдімся тренувати туди. Та й тися йди тренувати просто. Так, що мені треба? Мені треба дизайнів і дизайн технологій. І сесеп туди. Ну, пірат Мігаль. А ну, що нам дадуть? А казали ж тепер у трендах чудні комбінації, а симулятор пірата щось не зайшов. Ясно. Щось... They should focus more technology. Та ти що? Треба зробити ресерч по всьому. Безюно. Пірат Мелай, Гідман. Давно в мене не було ніякої хітяри. Рейсинг симулятор був класний. Та мож... О, треба зробити то-то. Я знав, що я буду робити. Учинимо то-то, сингл. Господи, сингл. Тот. О, тест 64 виходить. Супер. Будемо покникати. Impressive and interesting. Ясно. Та що? Develop a sequel. Мені треба sequel 25-ки. Racing Simulator for everyone. Так і Game 25.2. Або тепер на комп'ютер. Пішли ми. Та й... А де то-то? Так, тут engine, понятно, gameplay, story quest можеш збавити. Gameplay. Тут... О, маркетинг. Маркетинг, magazines and demos. Все, треба хайп наганяти. Діалоги мені тут ще не треба. Level design. Багів їм нахапав. Так, на геймконові доста малого всього. Racing Simulator. Графіка, звук, World Design такое. Так, пірат. Пірат Мелай, кстати, 250 тисяч мені заробив. Не піло. Мелойовий пірат. Давайте. Боже, кілько бамбуків понаходили. О! По технологіям 41. Чи того? Новий рекорд по обидвом пунктам. Я вже дуже серйозний гейм-девелопер. Так, релізимо бавку. Саундтрека тепер можеш. Так, мені треба щось ресерчити. Casual Games. Найде. Що у нас там на Game Convention'ові?
А чий буде ще менше того року, ясно. Не. Ну, рев'юшки. Хітяра. Знаємо, що це добра комбінація. Воно не буде така хітяра, як перша частина бавки, або буде. Або принесе нам гроші. Принесе нам гроші, це точно. Ну, порада. Зась успіх. Зась успішний успіх. Добре, зась ти ресерчиш, ти нам туди Game Report учини. Game Report по Пірат Мелай. Так, казуалкись ми вивчили. Потренуємося. Що мені там треба було бустити? Все мені треба було бустити. Sequel. Game 25-2. Добрий рев'юшкам дістав. А чий більше чим... Ага. Тренди пішли гетто, то ясно. Я си так думав, що я може навіть 100к продам. Ні? Мало буде 100 тисяч дійти. Так, Game Report. Pirate Melai, що у нас там? Pirate і Simulator Pirate and Simulation is a good combination. Ого. Level design seems to be quite important for this type of game. Та чого туди їм так це не полюбив? Треба попробувати за симулятор пірата вчинити. Ану, дітям. Пірателло най буде. Симулятор пірата, кажете, файно. Ні, най буде casual. Casual за піратів на комп'ютер. Най буде на нашому з 2D графіку буде файно. Engine. Gameplays. Туторіал не буде. Все мені не треба. Не буде. Я просто много кільту на самі бавки. Не никав, що я чиню. Казуалка там... Перша бавка з піратами майже пролетіла якраз поза 2D графіки. Не знав, не знав. Зараз будемо бачити. Баги. Ну. Добрі. Так. Ніч суперського, ну понятно, доста стандартне. Казати ти робити ліпші технології. Та то може не лиш за графіку було. А ну так. Game 25.2 заробило нам $500,000. Менше 100 тисяч продались ми. Ну. Better user experience. Все би мало бути добрі. Easter eggs би треба. Все нам треба. Ну, ану, Пірателло, що в нас там? Зась буде гіно, ясно. Так. Ліпші технології, кажеш.
Я знав, що я хочу. Так, все буде дорого, або все нам треба. Ліпші технології, дораз вам будуть ліпші технології. Так, мені треба сіквел. Мені треба сіквел. Сіквел Casual Melee. То була стратегія дизастерна. То буде Disaster Melee на платформі EQ. Все дораз пропаде з маркета. Та на PlayStation то дочинимо. Або на новому тому енджинові. 3D графіку. Пішли сме. Better user experience. Так, Disaster Strategy. Всяк лишаємо туди раз. Ну, у мене 5 мільйонів грошей ся держить. У мене нормально. Так. Artificial Intelligence. Діалога ні. Easter eggs додаємо. Єй! Пірателло що нам заробив? Пірателло нам 200 тисяч заробив. Не так і погано могло бути. Так, маркетинг. Маленько укладемо гроші. Поникаємо. Попробуємо хайпа навести. Так, звук казали той важний. Графік, World Design, графіку можеш маленько збавити. Всяк. Ну, зараз буде. Біга зафіксити, супер. Коли зроблю бавку на 3 десятки, у мене були 3 десятки, там 4 треба. У мене були 3 десятки, у мене були 3 десятки та й 9. Game History. $9,5. Ні, там було 9,75. No. Melee is back. 9,75. То там були 3 десятки. Там були 3 десятки та 1 дев'ятка. Обща оцінка 9,75. Поняв? Так, що м хотів? There is a clear trend towards adventure games recently. Добре. The first reviews of Disaster Melee. А ну. Ясно. Щось не пішло. Not bad, not good. Та як not bad? Такий поклав із 4. Не. Добре, Generate Game Report. Disaster Melee. Ясно, що він Disaster. Ти навіть ніч заресерчити не можеш. Так. Technology, Design, Research, Speed. Навде.
Ну. Та бо то такий тип бавка був. Disaster and strategy is a great combination. World design seems to be very important for this type of game. Platform genre match. Play system. Ага, ясно, значить. Ясно, значить я з платформу профітькав. We should try to focus on the entire team on the development of the game. Добре. Добре, тоді буде Space Adventure. Space Adventure PC на Melee Engine 3. Ясно, що 3D графіка. Всякі лишаємо. Айно. Добре, коли учиню бавку на 4 десятки, не знав. Надіюся, аж дуже скоро. Space міг би забавити другий раз на стрімові. Наприклад. А що? Наприклад, який Space міг би забавити? Що понукаш? Game 33. А зась профітькав мене доти нормально. Ще менше людей прийшло. Капець. Кожний раз на сесії конвеншену менше і менше людей мені приходить. Страхи. XCOM? А, за XCOM казали сте. Того треба буде купити пак. Треба буде поникати. Так. Левелапнулись мися. У мене щось у мене. Щось у мене забавка. Adventure якийсь. А, це космічний adventure. Melee in Space. Melee in Space. Ок. О, ліпша 3D графіка. Our office could really do with some renovation work. Ні. Я і так кільту много грошей на цю турницю. First reviews. Окей, Melee in Space. Ану. Добре. Adventure games work well on PC. Це вже знаємо. Very enjoyable. Ну, нормальна бавка. І сам ми хоч заробить мало грошей. Можу поїсти, я вчинив свій XCOM. Ні. Так, Research. Що в мене там було? Day and Night Cycle. Це все на... Йой. Boss, a small number of dedicated fans have asked that we release the source code older game, Unreal Melee. Doing so would surely satisfy the fans, but given the more than 130, we could also sell license. Продати ліцензію. Якийсь новий Dreamcast. Graphic quality rivaling those on high-end PCs, the Dreamcast is also the first console to ship with a modern out-of-the-box modem, ready to play online. Класно. Окей, добре. Disaster Melee щось там напродавали. Decision to sell our was met with mixed response from our fans. Overall we gained... Ага. Та нормально. Так, Melee in Space нормально се продає. Може
100 тисяч не буду мати, бо нормально буду мати. Так, треба ще якийсь adventure. Ще якийсь adventure, навіть то буде детектив. Детектив, adventure. Детектив, adventure на ПК, понятне діло. На нашому новому Sherlock Melai. Це де графіков, ясне діло. Пішли ми. Мені треба research поінти. У XCOM буква М, значить Melai. X Melai. Все на этом буде. А ну, Melai in Space 100 тисяч набере, це не набере. Так, Detective Adventure. Мені тут треба діалоги і все, а з цього менше. Так, мені видить. О, можеш ще хайпанути. World Design, айно, графіка такое. Звук мало ще подуємо. О, Melai in Space, то 100 тисяч забрав. Супер. Парада. Я ся вернув на 5 мільйонів. Так, поникаємо, що буде Sherlock Melai, що нам оповість. Но, мало би бути добрі. Никаємо. Рев'юшка, Sherlock Melai. Ану. Но, десятку! Yeah! Adventure works well on PC. Вісімка, теж непогано. Вісімка, іну десятку мав, то вже супер. І дев'ятка, парада. І ця бабка мені теж файно гроші заробить. Так, то ти робиш... Ага, ти йдеш на вакацію. А ти можеш гейм репорт зробити? Можеш. Sherlock Melai. Давай. Мені треба research поінтів дуже много, дуже много. Йой, там верх 100к буде. Так, gameplay seems to be not very important for this type of game. Ага. Добре. We should try to focus on entire team on the development of game. If you're not a fan of Cederus and Projekt, now then chances are you will be after playing their latest hit Sherlock Melai. This is world design at its best. Brave, imaginative and unapologetically Коротше, полюбилимося. Smash! It seems that the market has normalized again with no particular strong trends. Добре, ніяких трендів не є. Значить, ми можемо починати нову бавку якусь. Добре, чинимо ремонт в офісі. Обана! Ого! Достане піло. Добрі. Давайте сіквел учинимо з чогось доброго. Сіквел якогось піратело може. «3D Melai». Sport Action. Давайте. Зробимо сіквел 3D Melai. 3D. Та найбуде вже 4D Melai. Sport Action на... Sport Action. Найбуде на PlayStation. На нашому новому тому Melai Engine.
Engine супер. Story Quest такое не треба. Так, нам тут не треба. Linear Story нам не треба. Обзерати в Telegram. Мені то тепер буде дуже тяжко. Детектив Милай, сі кого де знайшов. Так, this is Andrew McNara from Game Informant. I got world... Ага. It's a new game. Would you be willing to share some information? Пока як? What is your expectation success? Hype game. Понятно. Thank you for your time. Супер, хайпеме бавку. Так, діалоги нам тут треба. Sport Action. Діалоги нам не треба. Sport Action. Sport Action взагалі нам не треба діалоги. Level Design. Супер. І AI. Ну, за той час Sherlock Милай Meetup of game developers, we have decided to use our name for the good. Добре. Добре, ясно. Так. Добре, 4D Милай. Sport Action. Sport Action. Open World там не треба. Sound. Графіка. World Design. Так, що мені Шерлок назбирав? Мільйон! Я на Шерлокові заробив мільйон. Продаємо 156 тисяч копій. Дуже поранно. Дуже поранно. Убо 4D Милай так залетів. Ай, ну Томаш ми загнав кіндерицю у Калапові такому у Кобатові. Ну, у нас нові рекорди. Парадні паради. Так, релізами бавку за той час. Ти йдеш тренуватися. У тебе все погано з технологіями, з ресерчем. Practice. G3 Pixel Cup. Code Jam. Пішли ми. Ти теж йдеш щось ресерч ти видав? Ні? А от може новий жанр? History. Стратегічну якусь історію запустимо. First reviews of 4D Милай. Ану. Нормально. Сіквел зайшов. Все, нараз можеш казати, що сіквел зайшов. 8. Так, видів тут мультик. Там хіба були 2 частини. Я тут мультик не видів. Я перший раз, насправді, це чув. Но, сіквел 3D Милая, 4D Милай зайшов поранно. І вона була якраз про піратів, файно. Так, то тося продає, а я в той час що можу зробити? Треба мені 4D Милая sequel. Ага. Titled 4D Милай was met with great response. Пока як. Так, ресерчем доробив, значить ти теж йдешся тренувати. До буста мені ще далеко, зато я можу теж на Code Jam записатися. Де? Йой, я ресерчинг то спустив. Ну, всі хвалять 4D Милай. Супер. Ну, Dreamcast вийшов. Ага. О, у мене вже 6 мільйонів і 12 тисяч фанів. Поранно. Та я успішний гейм-дизайнер. Перша часть була про Ноя, котрого риба пак велика з'їла. Це звучить щось дуже інтересне.
Так, When Oasis is the head, то понятно. Так. Малого буде доста на геймконові. Йой, так. 4D Melai, мільйон нам заробив. Супер. Нам треба нову бавку. Нову бавку. Ото буде на дорослу аудиторію. The Story of Melai. Так, ото буде історія. Ото буде стратегія. Ото буде на PC. То буде на нашому Melai Engine 3. Пробуємо дещо нове. Пробуємо історичний. Так, геймплей тут буде важний, story quest тут буде важний, engine тут буде не натільки важний. Так мені се видить. Пробуємо. Artificial Intelligence супер важний, діалоги так собі. Що нам Game Convention принесе? Тут би мало бути вже многом ліпше, бо мова послідня бавка залетіла, так і має бути. Хайпа було, йой. Ще менше минулий раз прийшло люди свистатися на них. Так, маркетинг. Маленько вкладемося, бо підняти хайп, бо у нас нова бавка заходить. World Design. Всяк буде добрі. Хайпа дуже много налетіло. Ну, пару багів зафіксити, давайте. Я у вас вірю. The Story of Melai. Нові рекорди по обидвом пунктам. Ну, поки як. Нове комбо, новий топік, нова тема. А кобом дотепер сам у гаражі сидів. Теоретично можеш наняти вже чинного членика, ні? Чи раз не треба. А ну, що там рев'юшка? Давайте. Story of Melai. Ясно. Така, проходна буде, проходна. Не піло, но проходна. The focus on artificial intelligence served this game very well. Но поки як. Мені треба заресерчити таку і то. Де там? AEC 40 та 40. Ясно. Мені треба на то фокусуватися, бо то буде ще не скоро. Треба робити ще бавку. Щось попробуємо. Спорт. Казуальний. На всю херню. З 2D графіку буде нормально. Так, тут мені все не треба буде. Все мені треба буде. Всяк. Казуальний спорт розробляємо, не хоч що. Діалоги взагалі там не треба. Всяк там буде. Easter eggs теж мені там не треба. Казуальний спорт, я вас прошу. Мультидженер, інтересно. Так, World Design там взагалі не треба. Графіку, звук. Rich Backstory теж мені там не треба. Це казуальку розробляємо. Казуалку, що там? Що там воно бути? Ну що, пішли ми. Релізимо бавку.
Треба і буде як перейменувати. Щось у нас. Catch the melee. Spot the melee. Ай, на всяк буде нормально. Йой, Аманда левелапнулася, та Сезась буде просити більше грошей. Ясно. Міні-геймс, Victory, Virtual Economy. Так. А я її не перейменував? Свистатець. Вона і так буде слабенька. Бо много ресерча назбирав, все мені дуже треба було. Ясно, і все мені грошей не принесе. За той час Story of Melee почти 1 мільйон заробив. Супер. Game Report. Story of Melee, 4D Melee. 4D Melee, ну, зроби мені репорт. Кажу, то ж поскоро когось брати на роботу з чинного. Ну, добре. Кіть кажете, аж поскоро, то поскоро. Так, мені треба ресерчити. Better AI. Хочу. Sport and action is a great combination. Sound seems to be quite important for this type of game. Добре. Platform genre match. Great. Topic audience match. Great. Добре. Ну, йди ще потренуйся. Innovation Challenge. Ну. О, PlayStation вийшов, PlayStation 2. Ха-ха, супер. Online play, but instead seems to focus on the strength of the previous PlayStation. Ага. Сигнята фанату, тебе полука бавок названа цифрами. Full Metal Alchemist, no. Master V is no longer supported. Та свистатися на нього. Так, треба розробляти щось нове. Сянайся дотренує. О, Dreamcast. Все, вже можеш йти геть. Угу. Ну, давай, ресерчай. Все, добрі. Нову бавку. Демелай. Так. Щось у нас буде. Космічна стратегія. Космічна стратегія на PC. Понятно, на нашому Melee Engine 3 з 3D графікою. Так, все нам треба. Значить, що? Стратегія. Квест має бути добрий. Геймплей так собі. PC Software Juggernaut. Microsoft. M-Box якийсь будуть робити, ясно. Ні, я видав на PlayStation, чи якийсь футбол попробував заліпити пак. Якраз зарелізали. Так. Easter eggs. Треба мені? Space Strategy треба. Dialogues. Level Design. Всяк. M-Box. Melee Box.
Тут, видиш, full Melee Alchemist. Тут вся до сесії. Так, World Design, Graphics, Sound, Rich Backstory, Open World. Все буде добрі. Так, у мене дораз сяде телефон. Що робити? Треба ми шнур. Так. Яся вернув. Що там у нас? Руснацький геймдев. Не кладе в бавки Easter Eggs, а Easter Showday. Easter крашанки туди. А вать таку Easter пікницю. Так, stores everywhere out of stock of mention can barely keep up. Господичку, та PlayStation то такий фурор. Треба такий на них дещо чинити. Шкоробиня Мелаю не така інтересна раз. Випустимо Демелай. Я вже перестався розуміти у тому, що мені дають ці левелапи. Тут повного всього, повного контента в бавці на один раз. Так, я хотів чинити бавку на на PlayStation. На PlayStation 2. Купити ліцензію. Melee Run. Це буде спорт. Це буде спорт. Це буде Action. Ні, симулятор. Спорт, симулятор, PlayStation. На нашому енджинові по понятним причинам. Другого ще не маємо, але скоро будемо мати. The first review. Добре, що там The Melee нам принесе? Нормальний буде. Заробимо на ньому дещо. Нащо ліцензію продавай піратки? Та ту і так не мож. Це мож? З чим не никав. Ну, коротше. The Melee нормальний буде. I am an employee of Environmental Protection Agency and have an offer for you. Your company has a high electrical footprint right now. If you would install solar panels... О, найде. Ні, найде. То сонячні панелі, то супер. Так, що ми там? Спортивний симулятор, значить, геймплей, story quest не треба нам. Engine gameplay. Story нам не треба. Взагалі нам не треба game tutorial, better user experience Aino, multiplayer, save game Aino. Так, level design. Діалоги нам взагалі не треба в такій бавці.
Ну, хвалять мене за те, що сонячні панелі їм поклав. Ні, це не солярки, не солярні панелі. Так, World Design мені це взагалі не треба, графіку мені треба. На конвеншенові малої будьки нам доста. А то вижу, фіглярош. Солярні системи мені заінсталили. Все, фінішуємо. Гайпа у нас, правда, не є. Я би казав, що мені може ще одного стафа набирати. І в мене вже дораз 6 уровень буде. Full motion video. Та коли я це все буду ресерчити, люди добрі. Level editor. Start research. $77,000 більше прийшло від того року. Файно. Так, рев'юшка на Melee Run. А ну, PlayStation 2. Порадуйте мене. З фізфака когось візьми на галеру. Я б радий. Ти видав не можеш вибрати. Так, коротше, Melee Run буде така середня бавка. А чого? Мені треба на вакацію. Колтон Варгас. Олівер Мулінс. Олівер ліпше визирати по балансові. Хоч має нижчі стати по всьому, або більше у нього то ліпше у нього баланс. Have male and female stuff. Або щось він якийсь неефективний раз. Train, staff welcome training. Так, я на вакаціях, і мені вже треба відпочивати. Кампець. Так, 100,000 копій Демелай забрав. Та нормально. Так, ти первим ділом зробиш репорт Демелай. Contract work. Successful in the gaming, то все. If you're looking contract, ні, я раз ніч не глядав. У мене 16,000 фанів, то доста немало. Так, що у нас там по Demeli? Space and strategy is a great combination. Story quest seems to be not very important for this type of games. Ага. Topic audience. Great. Добре, тоді починаємо розробляти нову бавку. Щось ми ще... Давайте, історія. Стратегія, зась, яку я вже робив, або на PC. Я вже робив. Demeli Story. Так. Ага. On a new game, добре. Я дам. Be modest. Thank you for your time. Постараюся не оверхайпити, не навнадіти. Так, АІ, понятно. Діалоги вообще гет.
Так, Melee Run приніс мені 500 000. Нормально. Так, World Design мені треба в History Strategy. Графіку. Та Sound, може цяк. Мені треба скоро новий engine робити. Баги фіксити, баги, у вас 15 багів, господичку. О, пішли ми. Нові рекорди, ні? Ай, ну, новий рекорд по технологіям. Так, кілько у вас мене никат? 7 чоловік, господичку, то я популярний стрімер, бо не біг. Всі так мовчки сидять. О, я вже 6 уровень! Ура! Мігаль парадьожний. Так, Microsoft свій Xbox випустили, мені на то, правда, раз є но. Так, требася потренувати. А вать поресерчити да що? The Melee Story, давайте. Давайте ваші рев'юшки на моїй послідній бавки. 8, супер, добре. Семи теж заробить гроші. Розказуйте, як у вас низько день прийшов, бо яся вже похвалив, що який я був продуктивний на роботі, а ви ні. Та й Томаш пише, що він щось робить паралельно. 4-8К. Парадно доста. Так, що б хотів заресерчити ще? У новий тот. Mod support, було би супер. Ти мені чи не Game Report по послідню The Melee Story. А ти можеш тренінг якийсь прийти ще. Учитися, усім учитися. А далі нову бавку робити. Бо Melee Story буде суперський. І тися ще потренуй маленько. Так, Game Report. The Melee Story. Ano. History and Strategy. Great combination. Sound seems to be quite important for this type of game. Ну, то я так і роблю. Низьким був іба на футболі камерувати. А, то супер. Ну, то ти розказував, що ти ваш футбол накручуєш фурт. Save to Cloud Achievements. Ага, це теж треба буде ресерчити. Господичку. Так, нову. Треба сіквел. Sequel. History Strategy. The Story of Melee. Ні. Sport Action. О, 4D Melee. Давайте. 5D Melee буде. 5D Melee. На PlayStation 2 теперка. На нашому движкові. Не буде. Ну, розказуваю, що ж накручуєш футбол. А то десь на ютубові можеш видіти, як бавлять. Не хваливися. Melee Story заробила мені 1 000 000. Супер. Так, мені треба ресерчів більше. Давайте ресерчів, бо мені треба новий engine робити. Marketing, magazines. Давай. Хайпа ще набити. А, на Фейсбуку? Йо, я щось тот Фейсбук ніч не люблю. Level up по звукові у нас. Паради. Так, все буде Surround Sounds. Добре. Все буде така проходна якась бавка, так мені сьогодні. Melee. Нормально буде.
ясно, ця серія не буде така популярна геть перед цим. Ну, хоч буду мати очі гроші на балансові. Так. Нову бавку. Молодим. Young Melai. Що то буде? За шпіонів. Казуалка. На яку платформу? Пішлися. Мені треба research poinти. Spy, casual. Всяк не буде. Мало діалогів. Нормально. Так, казуалка. Та туди World Design маленько, Sound можеш маленько збавити, графіку можеш збавити. Мені ся так видить. А так будемо видіти. Фінішуємо. По технологіям зась рекорд буде. А, ні, не буде, було у нього 53 перед тим. Добре, добре. Переївся фісташок. Та добрий, добруничку, я вже теж довго не буду. Я, може, півгодину ще посижу та й будуся сохраняти потихо. Дякую, що зайшов, дякую, що зафіглював. Щеся видиме. Так, що у нас там? Young Melai. Ясно, дурниця. Бо в мене давно вже таких паскудних не було. Такий солений можна класти в банку півниць. Ну. Ясно, Young Melai щось нам не зайшов. А кіть ми вчинимо нову бавку на молоду аудиторію. Вже буде Young Буля. То буде... То будуть гонки. Симулятор. На комп'ютер. Engine, понятно. А ну це заінтересувало людей. Молоденька буля. Заінтересувало много більше нас предыдущому конвеншенові. Там було 70 тисяч. 86 тисяч. Ну, в мене вже 19 тисяч фанів, то вже файно. Так, це мені не треба. Сяк. Dreamcast? Що? Угу. А, ясно. Та я на Dreamcast нічого не чинив. Так, дизайн левел, АІ, добре. Діалоги з чимось заберемо. Що то є MC Паленятко? То такий проєкт. Графіка, звук. MC Паленятко то дуже перспективний, молодий хіп-хоп проєкт, я би так казав. Йой, в мене тільки багів, треба фіксити наскоренько. Так. Ну. Супер, фінішуємо. Тут зась будуть рекорди по технологіям.
І та й по дизайнові. Чом був? Ні, пак, МС Паленятко і є тепер перспективний, молодий хіп-хоп проєкт. Я би так казав. Так. 500 000 заробимо на тому, нормально. Так, треба робити новий тот. Young Bulla. Десятку! О, симулятори, ай, ну. Дев'ятка теж не пірло. Все, кітюбавка буде, десятка, вона мені 1 000 000 точно принесе. Так, research. Що можу ще заресерчити? Achievements. За той час нову бавку. Так. History of Bulla. Topic. Детектив. Adventure. Детектив Adventure на PC. Доки заробляємо на новий двіжок. Так, Детектив Adventure. Тут буде Quest. Engine такое, геймплей такое. Пішли ми. Ага, перший PlayStation TG. Ну, та й свистатися. Так, діалоги. Level design. Такое. Тут держимо баланс. Iconic level design. From start to finish. Simply one of the best games I've played. Супер! Молоду булю хвалять, файно. У мене вже 21 000 фанів. Супер. Так, Detective Adventure, World Design, графіку лишаємо на половці. Сяк. Ну, маленько багів. Nintendo анонсує Nintendo Game Sphere. А, дурниця якась. Optical Disk Drive то добрі. Instead of using full-size DVD. Ага, mini-DVD, ясно. Так, що, фінішуємо. Нехай, що у нас тут буде з історією бульки. Так, у мене вже повно нових технологій. Треба робити новий Game Engine. І все ще за ресерчу ти можеш робити. History of Bulla, ану. Ясно, у мене бавки зась через єнну йдуть. Ха! Нікомуся не любить. Нікомуся не любить історія Булі. Так, ти йдеш робити research, ось чого така паскудна була ся бавка. А ти йдеш робити Game Report, ось чого Young Bulla була така фоса. Перший PlayStation пішов гет, на якому я робив 5 бавок і заробив 7 мільйонів. Ну, файно. Так, Young Bulla напродавалася, 1,5 мільйона мені заробила. Дуже поранно. Одна з моїх найліпших бавок раз. Так, вся сфера придумана, добрі. Так, Game Report. History of Bulla. Dialogue seems to be very important for this kind of game. Добре. We should try to focus on an entire team on the development of the game. Says now. Дальше. Young Bulla. Engine seems to be quite important for this type of game. Ага, добре. Так, ти йдеш відпочивати, і ти йдеш відпочивати, а ти йдеш тренуватися. Game Pixel Cup.
Game Jam. Small number of dedicated fans have asked that we release the source code. Ні, продати ліцензію. Йо, я втратив фанів. Ну, капець. Old engine. Ясно. Так собі був успіх. Ну, History of Bulla продається не так паскудно, як думалося. Так, всі вернулися, значить робимо новий Game Engine. Графіка то та, що була. Так, все буде. Game Engine буде ся кликати Melanidze. Ми сюди заб'ємо все. Save to Cloud, поддержка модів, Achievement, Level Editor, Better AI. Все, півмільйонний буде. Тут буде всього. Так, History of Bulla був припаскудним, но я так і знав, що так буде. On a new game console. Добре. Так, новий Game Engine, це буде дуже важно. Нові бавки будуть робитися вже по-новому. Action Games. Добре. Супергеройський екшен зроблю. На PlayStation. Так, нову бавку. Усім. Melee Hero. Значить, супергеройський екшен. PlayStation 2. Melanidze. Пішли ми. Ой, перше в нього було 7 мільйонів. Так, Engine. Суперський має бути. Story Quest. Може сильно. Save to Cloud. Mod Support. Achievement. Все найбуде, все найбуде. Це буде предорога бавка. Свистатися на Tutes. Так, Level Editor мені тут не треба, а от Better AI мені треба. Діалоги мені тут не треба, Level Design мені треба. Game Informant. I got to work in new game. Добре, даємо інтерв'ю. Hype Game. Так, Sound, World Design, Graphics. Це мені не треба. Всяк. Всяк би мало бути досить. Йой, кілько багів наплодили. Страшно є. Ану, срочно рихтувати бага. Ану, кивайтеся. Добрі. Так, зась рекорди. Бо екшен бавка тепер популярні, кажуть. Ну, релізами. Скільки людей прийде на Melee Hero поникати? 100 тисяч не прийдуть, видав. О, почти, 93. Почти. Ну, Melee Hero, розказуйте. Десятка, супер, must have. Так і не думав. Ще на десятка. Ну. Добре. І так, це зароблю на нього хоч мільйон точно. Так мені ся видить.
Або і скільтувавимося на неї не слабо. Скільтувавимося на неї страшно. Так. Задевелопимо SQL. Знаєте чого? Задевелопимо SQL Young Bulla Racing Simulator. Young Bulla 2. На компухтерові. Просто вже на новому тому. Пустимо хайп. Так, це все ще не треба. Engine нам треба лише. Все включаємо. Stonks, но, і не кажи. Uber successful. Так. Level Editor добавимо туди. Діалогу взагалі нам не треба. Ну, кажу, то ж Melee Hero суперська бавка, хайп виріс, і продажі в слідуючих тижнях пішли ще майбурі. Все мені не треба, так. Щось, Racing Simulator, так? Все додаємо ще, і все додаємо, і буде добрі. Так, а ну, фіксити баги. 20 штук було. О, порядок. Ну, ось це має бути добре продовження бавки. Треба нові жанри відкривати. Треба нові жанри робити. Так. New topic. Sci-fi. Ну, оцінка. Буля 2. 7, нормально. Great balance between technology and design. Нормально. Нормально. Це теж мені гроші принесе. П'ять? Та ви здуріли. Що там? Virtual Pet. І те щось за ресерчі. School. О! Сюди ми щось забацаємо. Я вже навіть знав, що. Я вже навіть знав, що ми там будемо робити. Хе-хей! О, PSP буде виходити. Клас! Melee Hero заробив нам 2,5 мільйони. Парадний паради. Так. Action, значить, популярний тепер Айно. Значить, Action. А на яку тему? Який то буде Action? Sci-fi Action. Sci-fi Action на чому? На PlayStation-ові. І називатися буде The Mystery of Bulla. Понятно, що на нашому Меланідзові. З 3D-графікою. Треба би графіку потихеньку виліпшувати. Ну, то й має бути дайкий ендінг. 30 років бавки має прийти. Так розумію.
Так розумію, що там 30 років має прийти. Тепер прийшло 15 років у бабці. Ну я не буду ся низько додавати, не думай. Можеш це тобі сохранити? Можеш. Save. Тут все нормально. Так. Sequel to the game Young Bola. News games with moderate response, ясно. Ну, або 100 тисяч набере, ні? Почти 100 тисяч набрав. 99 700. Ясно. Маркет це нормалізував, я не встиг випустити бавку, заки вона була трендова. Ну не бай, не бай. О, Олівер тепер буде просити більше грошей. Ні? 30 тисяч, ясно. Добрі, та що? Продається? Mystery of Bulla, давай. Дуже хайпанута бавка. Шістка, та ви ся смієте. Я таку рекламну кампанію запустив. А ви мені шістки. Так, ти робиш Game Report на Mystery of Bulla. Ти робиш Game Report на Melee Hero. Ну, у мене фанів много виросло. To invest in... Okay, we have deposited amount and will transfer this money to you. Price confirmation for you. Decline. Ні, не хочу. Mystery of Bulla. Так, sci-fi and action a great combination. Graphics seems to be very important. Так, мені треба ліпшу графіку розробляти. Так, research, графіка. Мені всього мало. 80 очок треба research. Добрі. Та тоді робимо нові бавки. Тоді робимо симулятор на СС. Virtual Pet симулятор найбуде. На Меланідзові. Найбуде Tiny Крумпель. Мені треба 80 ресерча назбирати. Так, мені тут не треба ні мод, ні мультиплеєр треба. Achievements треба. Cutscenes не треба. Сяк. Треба буде вробити деяку з Коломийка бавку. Симулятор з Коломийкоша? Гонно бити, гонно бити. Боже, тільки багів плодять. Я в шокові. Ха. То ті, що ми предлагали інвестицію 2,5 мільйона, то були
Брехачі. І я поняв, що не брехачі, я їм гроші не дав. Но. О, The Mystery of Bulla допродавалася. 1 мільйон ми заробила. Та файно, файно. Хоч Mystery of Bulla доста слабі оцінки мала, бо 1 мільйон ми заробила. Профіт 54 тисячі. Йой-йой-йой, бо вона була така дорога. Ясно. Ясно чого. Та я ледве-ледве на ній заробив копійки. Сміх. Ой, Аманда вже 5-й уровень. Тепер 57 тисяч зарплати в неї. Кампець. Так, ще одну бавку. Ще одну бавку давайте. На всіх. Ото буде історична стратегія на комп'ютер. На Меланідзові, понятно. Story of Крумпле. З 3D графіку. Пішли ми. Ну, симулятор Крумплі щось не дуже людям любить. Ок. Ок. Dreamcast пішов, понятно. Так, що ми? Історичну стратегію. Той моди мусить мати. Я тепер лиш кільту гроші не заробляв. Ужас. А можеш від цього відказати? Можеш. Добре. Ну, баги зафіксіть, давайте. Кивайтеся. Так, лише 58 ресерча мав, щось дуже-дуже мало. То треба, видав, пробувати якісь нові жанри, якось між собою комбінувати, щось таке. Ну, Artificial Intelligence у мене ся піднімає файно, ся добрі, ся добрі. Character Progression, Branching Story, це все мені треба, бо я хотів що? Я хотів графіку. Ой. Ну, PSP ся зарізало, добре, тоді... Ну. Наша історична стратегія, що у нас там? Нормально. Протягнемо. Так, ти йдеш у вакацію, ти йдеш у вакацію. Ти йдеш на тренінг. І далі видав будемо сохраняти. Що? Що? Що ся звідаш?
Тайний крумпель доста слабенько продається. Не було у нього давно ніякого хітяри. Треба щось накомбінувати такое всякое. Найся сись уже доучить. Добре. Нова бавка. На это будут гонки. Гонки. Симулятор. На PlayStation 2. Хватне, на PSP. Симулятор гонок на PSP на нашому новому енджинові. Run Boolean найбде. Нам треба назбирати. Коли буде бавка під Games Awards. Я от таки знав. Так, моди не треба нам туй. Так, level design. АІ маленько може збавити, діалогу нам ще не треба. Маленько зекономимо. Дуже дорогі у нас бавки, дуже дорогі, ніч на них не заробляємо. Никий. Тут на Сівіс ми заробили лише 140 тисяч, на Сівіс ми заробили 350 внезапно. На Сів лише 54. Іпін заробити слабо виходить. Так, World Design. Тут нам ще не треба буде. Графіку, звук. Так, Story of Crumpel. Що нам принесла? 75 тисяч копій. Півмільйона. Слабенько. Та було в нього вже більше 8 мільйонів грошей. Тепер вже слабенько. Так, все, баги зафіксили, фінішуємо. Це не буде хітяра, це буде щось середнє зараз. Бо мені треба поінти набирати на ресерчові. Дуже треба. Ну, рев'юшка на мову ранбуля, давайте. Проходное, тагем си думав. Сімку? Самі шістки, ясно. Так, треба щось нове. Або домак нове. На всіх. Фармінг симулятор. На компухтери. А цяк не буде. Мультиплеєр не буде. Нормально. Добре. Добре. Треба нам чинити дешеві бавки, бо дуже много кільту грошей, а дуже мало заробляв. Треба якось сфокусувати. Туй нормально. Туй нормально. Так, ресерча лише 8 пунктів набрав. Дуже слабо, дуже слабо. Треба ми більше.
Так, ти робиш репорт за сівбавку. Ну, прийшли оцінки, давай. Мій фармінг симулятор. Ясно. Ясно. Інтересно. На тільки інша оцінка 4, а там 7, такий сильний розрив. Інтересно. Добре. Game Report. Давай. Поникаємо, що у нас там. Так, Run Boolean. Level Design важний. Порозуміємо. А по фармінг симуляторові добра комбінація, або непонятно, чого не взлетіла бавка. Все визирало файно. Ну, добрі, нову бавку, давайте. Давайте, щось домак нове. Слива. The Legend of Слива. Space. Space Action. Space Action на PSP. Пішли ми. Ну розкажу забавку. Які експектейшени? Хайпанути. Так, Run Boolean 600 тисяч мені заробила, добрі. Так. Діалогу мені не треба, Level Design. Сяк. О, 80 серча. Я чиню собі ліпшу графіку. Наконець. Звук. Графіка. Добре. Rich backstory in open world. Супер. Ну, баги. Завнадійте. Усіх бумбаків. Фінішуємо. Так, в мене буде рекорд по сьому, по технологіям, понятно. Так, ти такий нараз ідеш ресерчити графіку нормальну. І все, 3D Graphics версія 3. Пішли ми. І ви щось ще можете заресерчити. Medium Games. The Legend of Слива. Ану, що у нас там? Ясно, зась посередня така бавка. Уже давно в мене не було ніякого хітяри. Яку би хітяру таку упалити? По-справдішній хіт. О, я знав. Ми учинимо, дораз всі ресерчі свої доведуть. Ми учинимо нову бавку. Ну і буде Game Convention. Та що? Ліпшу графіку зробив, а то ще не скоро буде.
Ага, ага. Мела Engine хочуть. Ну то старий. Не буде. Я на ньому і так уже ніч не зароблю. Так, develop a sequel. Все, що мені треба. Все то, що мені треба. Мені треба sequel. Sci-fi action. Racing simulator. О! Melee Hero. Melee Hero 2. На PlayStation. На Меланідзові. Графікусь ми вивчили, або engine щось ми не то не заунаділи. Тут все так і є. Все мусить бути хітяра. Все мусить бути зась хітяра. Дальше. Отсяк. Все мені не треба, все треба, добре. А ну, це будуть у мене фанати на Melee Hero. Музичка тут така позитивненька. О! 116 тисяч людей прийшло. Супер! Це стільки ще не було не раз. Не буде. Гайпася набрало, кампець, я ще в маркетинг гроші заллю. Бо в мене перше було по 8 мільйонів, тепер у нього 6. Скільдувавимося страх. Ой, це вже 11 годин. Требася сохраняти гет, коротше. Бо це може до пенсії бавити. Може бути, ось із чатом щось не то, не знав. Не знав, Марку. Так, а ну, що за Melee Hero 2 кажуть? Яка тройка? Ага. Щось слабенько, щось слабенько. Ну, Super Hero Action Great Combination, це я і без тебе знав. А чого їмся не любить? Що їх хобить? Перша часть була дуже файна. Неясно. New topic. Airplane. Угу. Щось не полюбив їмся другий Melee Hero. Так. Симулятори. Ясно. То так і робимо. Fly. Крумпель. Ото буде самольотовий симулятор на платформі PC. Ремастерувати, ремейки робити? Ну, я раз пробував дещо нове.
Так. А цяк попробуємо. Тут лише то-то. Не може тут такое, коротше. Мені треба новий engine чинити. Потихеньку. Мені треба чинити новий engine, бо я собі вже вивчив нову графіку, а я її ще нікуди не можу забити, бо з ним треба зробити тот engine. Коротше. Муторно то-то. Бо піти ще ми дали Ubisoft у жадності, но... Все правда. Так, що я можу заресерчити? Ніч не можу заресерчити, пана Муруського, то все таке дорогое. Добре. Знаєте що? Я ся сохраняв, іду геть спати. Бо я вже не беру. Small та medium? Там таке було? А ну, симулятор літання, що мені оповість? Кажу, тож добрі. Щось на ньому зароблю. Нормально. Так, а де то було з бабкою, кажеш? Small, medium? Де? І ти йдеш спати. Ну, і я вже дораз буду йти спати, я вже далі не беру. Добру ніч, м'ясо на горчиці, м'ясо на горчиці. Не вижу, бо десь писало small, medium. Там чат верено відео, куди в Telegram. Це сюди смітав. Кіти за CC кажеш? Y, E, та M, і це аудієнція. Ну, і це типа young, молоді, і це усім, а це mature, це уж лише старшим. І це small, medium. Господи, я це не видів. Ага. Я це й не видів. Добре, та най буде medium бавка якась. Я це ще не видів, треба попробувати. Все, я пробую, йду спати точно. Най буде MMM. Буде Aliens, RPG, на PC. Це буде інтересно. Бо я тут наробив дурниці. Я наробив дурниці, бо вони вже доста змучені, вони не дуже ефективно будуть робити. Ну, Сісіся вже вимучили, вони будуть хотіти тепер у отпуск.
Кампець, перегрузив їм їх маленько. Мусять овертаймити тепер. Flying Крумпель за той час заробив мені 800 тисяч. Нормально. Все, відправляємо їх на вакацію. То був розмір бавка. Це якусь маленьку бавку робимо, це має велику. Та на середню там вже треба, видиш, розподіляти ресурси. Ну. Ха, ясно, лупина. Капець. Ясно, і на сій позитивній ноті будемо йти спати. Ясно. Сохраняємося, ідемо геть. Я вже більш не можу. Все, добру ніч. Майтеся.